Слава Україні! Шановні народні депутати, я нагадую, що Верховна Рада працює у режимі одного пленарного засідання, тому сьогодні, відповідно до прийнятої нами постанови про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання під час проведення восьмої сесії в умовах дії воєнного стану та пропозиції Погоджувальної ради депутатських фракцій і груп ми продовжуємо наше пленарне засідання. За доброю парламентською традицією пропоную розпочати роботу з виконання Державного гімну України. Шановні народні депутати України, триває сьомий місяць героїчного опору української нації злочинному російському вторгненню. Сили оборони України відважно і успішно звільняють наші населені пункти, системно винищуючи рашистських загарбників та їх військову техніку. Схиляємо голови перед їх винятковою мужністю. А також я прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять захисників та захисниць України, які пожертвували своїм життям заради щасливого та незалежного майбутнього України. Вшануємо також пам'ять усіх невинних мирних громадян, загиблих внаслідок варварської російської агресії. Дякую, прошу сідати. Шановні народні депутати, на Погоджувальній раді ми домовились перед початком розгляду питань порядку денного надати час по 3 хвилини для виступів уповноважених представників депутатських фракцій та груп. Я прошу представників депутатських фракцій і груп записатися на виступ. Слово надається Павленку Юрію Олексійовичу, будь ласка, група «Платформа за життя і мир». Колеги, всі ми мали можливість ознайомитися з проєктом державного бюджету на наступний рік. І ми підтримуємо ту логіку, яку пропонує уряд і влада. Пріоритетом номер один зробити підтримку і посилення обороноздатності, підтримку Збройних сил, соціальний захист, а також грошове забезпечення українського солдата. В проєкті держбюджету другим пріоритетом визначена соціальна підтримка населення, і, власне, на цих програмах я хотів би зупинитися більш детально. Планує в 2023 році уряд
змінити не лише обсяг видатків на сферу соціального захисту, а й порядок розподілу коштів. В кошторисі з'явилося три великі програми: соціальний захист дітей та сім'ї, соціальний захист громадян, які потрапили в складні життєві обставини, та підтримка малозабезпечених сімей. Як будуть працювати ці програми, кому і на які цілі будуть виділятися кошти, на жаль, до цього моменту невідомо. Протягом останніх півтора роки тимчасова слідча комісія по захисту дітей свідчила про чисельні кризові явища в сфері захисту дітей. Як наслідок, у цьому залі ми проголосували про створення Державної служби з питань захисту дітей. Закон наразі перебуває на підписі президента. Я сподіваюся, що президент підпише даний законопроект і служба буде створена. Разом тим, в проєкті державного бюджету жодного статті, спрямованої на створення цієї служби і посилення роботи в соціальному захисті дітей, не передбачено. На жаль, війна посилила ті негативні явища, про які ми говорили в цьому залі більше як півроку тому назад. Відповіді, як захистити, як підтримати сьогодні дитину, яка постраждала від війни, на жаль, державний бюджет на наступний рік не дає. В той же час ми кожне пленарне засідання голосуємо про збільшення повноважень тих органів і служб, які працюють на захист і підтримку сімей і дітей. Це при тому, що відбувається скорочення даних служб і кількість людей зменшується, яка працює на захист дітей. Тим більше і бюджет передбачає в наступному році скорочення видатків більше як на 11 мільярдів на органи державної влади. Застерігаю від скорочення працівників служби у справах дітей, бо, на жаль, коли відбувається скорочення, починають саме з тих, хто безпосередньо працює з дітьми. Президент України, вимагаючи скоротити видатки на державні підприємства, підкреслив, що йдеться про тих, які не відповідають потребам цього особливого часу. Наголошую, захист дітей і відповідні служби, які працюють для їхньої підтримки і захисту, є в пріоритеті нашої роботи. Дякую. Будь ласка, Железняк Ярослав Іванович, фракція «Голос». І після цього буде Іонова, Софія Федина, «Європейська солідарність». Будь ласка, Железняк Ярослав Іванович. Передайте слово Піпі, пожалуй, будь ласка. Доброго дня, шановні і дорогі українці. Доброго дня, колеги. Я дуже прошу, щоб ви мене почули і звернули увагу, бо це питання не моє, це питання нашої України і наших Збройних сил. Ви знаєте, хто 24 лютого перший пішов захищати Україну? ЗСУ, добровольці, і відразу з'явилися волонтери, які віддавали останні свої гроші і заощадження, але купували в той день бронежилети і все, що можливо для фронту. У нас з'явилася проблема. Є норма, яку дуже дивно застосовують, путаючи прибуток і дохід. Коли волонтер привозить машину як гуманітарну допомогу, наперед вклавши свої гроші, останні заощадження сімейні, які потрібні також його дітям і потрібні, як ми кажемо, на жаль, на чорний день, до якого знали і завжди готувались наші бабусі і дідусі, і цей чорний день прийшов 24 лютого, а перед тим 1 березня 2014 року. Коли він наперед вкладає гроші за автомобіль, то він отримує дохід чи прибуток, коли йому повертають ці гроші. Проблема з цією нормою, перш за все, в правозастосуванні, путаючи дохід і прибуток. Бо більшість волонтери надзвичайної, чесної і кришталевої репутації люди. Бо інакше їм би не жертвували. В справах, які сьогодні є, проти Олеся Дзиндри в Одесі,
Одназара Островського, Святослава Літинського. Це люди, і більшість яких я знаю особисто, і це люди, які не заробляли, а вкладали свої останні. І всі, хто їм допомагав, про це знають. Я закликаю кожного, а перш за все правоохоронний комітет, переглянути всі норми, які стосуються кримінального кодексу, які ми проголосували приблизно в березні чи квітні. І закликаю Нацполіцію, що перечитати, що таке дохід і що таке прибуток, і не путати норми і право застосування, і справді шукати тих, хто намагається зловживати на гуманітарній допомозі, а не віддає останні від своїх дітей, щоб допомогти ЗСУ. Те, що зараз відбувається, купа волонтерів зупинили свою діяльність, бо вони бояться. Бояться за своє життя, бояться про те, чому ця норма застосовується неправильно. Я дуже прошу створити робочу групу, розібратись з поняття гуманітарна допомога, волонтерська допомога, право застосування кримінального кодексу, ще раз Нацполіцію проговорити на комітеті різницю між прибутком і доходом. Це ми вивчаємо ще в школі. І я вірю, що цю довіру, яку мають волонтери, Верховна Рада і а найважливіше Нацполіція буде... Дякую. Будь ласка, далі Софія Федина від «Європейської солідарності», потім Швачко, «Слуга народу», потім Бакунець, далі по списку. Будь ласка. Дуже би хотілося, щоб ця зала прислухалася і зробила вигляд, що не байдуже. Тому що я нагадаю, що коли 20 лютого 2014 року розпочалося московське вторгнення, першими, хто втримав українську державу, першими, хто дав допомогу українській армії, яка пішла на фронт в гумових каптях і без належної форми, це саме були українські волонтери, які на певний період підмінили собою державу. І допоки держава ставала на рівні ноги, обирала законну владу, саме волонтери давали можливість армії воювати. Так, ми почали забезпечення із берців, форми, шкарпеток, перепрошую, трусів, їжі. Але коли держава почала міцніти, 17-й, 18-й, 19-й рік, волонтери вже працювали про дуже конкретних точкових проєктах і мали надію, що навічно забули про потреби, нульові потреби армії. На жаль, 24 лютого 2022 року волонтери зустріли з тою самою проблемою. Не було бронежилетів, касок, форми, берців, тепловізорів, дальномірів і усього найнеобхіднішого. І хто став в основі держави? Знову ж таки стали наші волонтери, які поза всякими перешкодами, поза власними інтересами, поза інтересами власних родин робили усе можливе, щоб армію забезпечити. Сьогодні вони тягнуть машини, коптери, техніку, підсумки, форму, берці, знову яких бракує, бо за офіційними даними забезпечення військової номенклатури заледве сягає 42%. І сьогодні почали переслідувати волонтерів, які з 14-го року чесно, активно і прозоро забезпечують армію. Це не що інакше, як дискредитація волонтерського руху, а отже послаблення обороноздатності української держави. Я наголошу, що правоохоронці, які б розпочали своє шествіє антиволонтерське із Закарпаття, із руху підтримки закарпатських військових і Галини Ярцевої, вони почали обшуки, слідство без будь-яких взагалі на то наявних документів. Зараз кошмарять, порушують процедури. Тільки на Львівщині 46 провадження. Це означає, що всім волонтерам припинити свою роботу, бо правоохоронцям дана команда їх кошмарити. Я дуже маю надію, що Верховна Рада зупинить цей безпреділ. Бо без волонтерів ми армію зараз не втримуємо тим чином, яким вона має бути. Другий момент. Я пропоную, щоб перед тим, як кошмарити волонтерів, відзвітувалися всі військові адміністрації, оскільки тільки від запитання про звіт у них починається істерика. І так, не дамо образити волонтерів. Волонтери і армія – велика сила. Слава Україні! Будь ласка, Швачко Антон Олексійович, фракція політичної партії «Слуга народу». Ще раз, я не почув. Дмитро Люботя. Будь ласка, Дмитро Любота. Прошу уваги, друзі.
Щойно я повернувся з округу, це Куп'янський, Ізюмський район. Зруйновані міста, села, розруха, занепад, біль у всьому. Катівні в Куп'янському та Шевченковому. Сотні могил убитих та закатованих ізюмчан. Мене розриває одне питання. В чому вина цих людей? В чому вина тої маленької дівчинки, разом з якою в могилі лежить весь її рід, всі покоління? Я запитую, чим вони завинили? Лише одним. Вони українці, які хотіли бути вільними та жити у своїй країні, на своїй землі, захищали своє. Ще недавно вони жили, дихали, кохали, мріяли. Я прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання загиблих. Дякую. Ця нелюдська жорстокість має лише одну назву. Це геноцид українського народу. Мордор, первісне зло. Цей русський мір вбиває наших людей, руйнує міста та села, намагається знищити нашу ДНК, але їм ніколи не вдасться цього зробити, бо в нашій ДНК є ген свободи. Він кришталізувався віками. І сьогодні в нашій ДНК українців вже навіки прошиті Ізюми Буча, Ірпіні Куп'янськ, Маріуполь та інші міста та села від нашої вітчизни, де первісне зло катувало та бувало за те, що ми українці. Сьогодні в нашій ДНК українців навічно закарбована пам'ять про наших героїв-воїнів, лицарів добра, тих, хто поліг на полі бою, і тих, хто сьогодні щомити знищує російських окупантів. Українці ніколи не пробачать Росії, державі-вбивці, те горе і боль, яку вони принесли на нашу землю. Ми пам'ятатимемо це віками. І ми переможемо, бо наш народ єдиний, як ніколи. Бо в нас є президент, який об'єднує цивілізований світ для допомоги нам в цій битві добра і зла. Бо за нами Бог, бо за нами правда. Слава Україні! Будь ласка, Бакунець Павло Андрійович, група «Довіра». Шановний пане Голово, шановні народні депутати України, дорогі українці, звичайно, що з перших днів, коли в українські міста полетіли російські ракети, ми завдячуємо найвідважнішим. Це нашим воїнам, котрі показали своєю мужністю сталеве серце українського воїна і українського народу. Ми рівнош і завдячуємо всім тим українцям і всім людям, котрі допомагають і допомагали і хочуть допомагати нашим воїнам. Це нашим волонтерам. Адже кожен в міру того, що вміг, то і додавав на армію, на оборону. Хтось більше, хтось менше, хтось організовував і великі організовує збори. Звичайно, що абсолютно не на часі перевіряти цих людей, котрі витрачають своє здоров'я, свій час для того, аби допомагати нашій армії здобувати перемогу. Ризикуючи життям, також з перших днів розбирали завали після ракет окупанта і наші рятувальники, працівники служби з надзвичайних ситуацій, чий календарний день ми на вихідних, власне, відмічали їх професійне свято. І потрібно сказати їм також велику подяку, шану за те, що вони, ризикуючи своїм життям, розбираючи завали, все ж таки рятували життя наших українців, українок і дітей. І вони продовжують це робити. Хоча їхня заробітна плата не завжди відповідає їхньому ризику життя. Тому їм однозначно потрібно підвищувати заробітну плату. Їм потрібно дозволяти нижчому всьому складу служби з надзвичайних ситуацій суміщати їхню роботу з іншою офіційною роботою для того, аби збільшувати гаманці їхніх родин. Їм потрібно йти європейською практикою і створювати нові добровільні дружини пожежників, особливо на далеких локаціях. Адже служба надзвичайних ситуацій, працюючи в великих містах, вони там зосереджують свою роботу дуже сильно, особливо після ударів ворога. А десь на локаціях
вже потрібно створювати додаткові, такі, як є в Польщі, в Європі, маленькі добровільні дружини. І нам з вами однозначно потрібно допомагати їх, додавати таким людям, які створюють ці добровільні дружини, додаткові пільги, права і гарантії, аби ми розвивалися так, як розвиваються наші сусіди-поляки, як розвиваються усі європейці. Вірю, що кожен українець, який допомагає, подає руку нашій армії, аби здобувати перемогу. Тому слава усім волонтерам, слава... Будь ласка, Плачкова, але вона передає слово. Група «Відновлення України» є. Єфімов, будь ласка. Шановний пане Голово, дорогі українці, класична осіння сесія припадає на бюджетний процес у Верховній Раді. Цього року ми маємо подвійну відповідальність. Потрібно закласти розуміння, як житиме держава і наші люди в наступному році, та водночас, яким шляхом ми будемо йти до нашої перемоги та омріяного миру. Зрозуміло, що цей складний кошторис воюючої країни. Основний пріоритет – армія, наша безпека та буквально наша боротьба за право існувати. Також ми мусимо зберегти наші соціальні видатки та захистити українців. Переконаний, що маємо більше вкладати в розбудову власного оборонно-промислового комплексу. У запропонованому бюджеті 42% коштів на Міноборони є видатками розвитку. Ми щиро вдячні нашим партнерам в світі за допомогу, але власне ОПК – це довгострокова стратегія і гарантія нашої національної безпеки. Особливої уваги потребують громади, де не буде центрального опалення, і ми мусимо їх підтримати. Уряд виділив 1,4 мільярда гривень на матеріальний резерв. Ці кошти вже мають перетворитися у генератори пальне, тверде паливо і все те, що допоможе нашим людям пережити зиму. Вкрай важливо сьогодні максимально швидко реагувати на важливі потреби із медичним устаткуванням. Для прикладу, є серйозне питання у Краматорську, в Краматорській лікарні номер 3. Комп'ютерний томограф перевантажений, оскільки діагностує стан здоров'я пацієнтів зі всього регіону, а значна частина яких, хто проходить обстеження, це наші захисники, і вони потребують невідкладного лікування. Із проблемою я офіційно звернувся до міністра охорони здоров'я Віктора Кириловича Ляшка. Виходячи з відповіді, позитивне вирішення може затягнутися у часі у зв'язку з бюрократичними процедурами. Закликаю уряд оперативно відреагувати на це питання. Панове, наша боротьба за збереження незалежності є невпинною, і ми маємо бути готовими до всього. Ми є свідком того, як ворог посилює атаки на нашу енергетику. Мета зрозуміла – помста за успіх українського контрнаступу на Харківщині, деморалізація українського суспільства та ядерний терор всього світу. Але у них нічого не вийде. Дякую за увагу. Слава Україні! Будь ласка, Тарас Іванович Батенко, партія «За майбутнє». Шановні колеги, після цього я прошу всіх колег до залу, ми переходимо до розгляду питань порядку денного. Будь ласка, Тарас Іванович. Колеги, харківський контрнаступ і вересень місяць в цілому можуть стати переломними у цій війні, дякуючи героїчним зусиллям наших Збройних сил України, які здійснили виняткову військову операцію, що обернулася стратегічним успіхом на фронті. На прикладі масових поховань закатованих мешканців під Ізюмом світ побачив ще більші звірства росіян, які можуть навіть перевершити за своїм масштабом те, що ми звично називаємо Бучацькою трагедією. Закатоване тіло синьо-жовтим браслетом захисника 93-ї бригади «Холодний Яр» Сергія Сови показало усьому світу почерк людиноненависницького путінського режиму. Ми не забудемо наших бійців, ми не забудемо наших мирних мешканців. І Україна просить і волає до міжнародної спільноти допомогти нам довести розслідування цих важких злочинів до кінця і покарати винуватців. Злочини не мають строку давності. Чи це ракетні обстріли, чи це катування, чи це зґвалтування, чи це мародерство. І відповідно тимчасову слідчу комісію по сексуальних насильствах ми з вами будемо сьогодні голосувати. Також сподіваємось на скрупульозну і відповідальну роботу Міжнародного кримінального суду в Україні і повне сприяння їхній діяльності з боку нашої правоохоронної системи. Колеги, ми починаємо бюджетні дискусії в парламенті, які можуть виявитися максимально короткими з огляду на воєнний час.
Ми розуміємо, що половина усіх видатків держави підуть на сектор оборони. Тому важливо також побачити в цьому бюджеті реальне наповнення фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Безумовно, при підтримці наших міжнародних партнерів повністю забезпечувати усі соціальні виплати нашим громадянам. Дефіциту 38 мільярдів доларів США на наступний рік, який лунає сьогодні з вуст очільників уряду, це велике число, яке Україна може покрити, не тиражуючи гривню і збільшуючи інфляцію, а лише шляхом переговорів прямих із нашими міжнародними партнерами і підтримки з їхнього боку, з боку кредитів і з боку грантів. Тому, якщо дефіцит бюджету останній час складає 5 мільярдів доларів щомісяця, а наступного року гарантовано складати 3,5 мільярдів доларів щомісяця, то його зменшення не лише заслуга девальвації національної валюти, але й пожвавлення економічного життя, яке неминуче після глибокого падіння економіки. Тому точка падіння ВВП, як і точка росту, залежить від військових дій в країні. І ми віримо в те, що Україна прямує до перемоги, і невдовзі нас чекає непростий час відбудови держави, реформи та оптимізація державного апарату, всієї структури управління, відновлення країни в цілому, в той час як українці кінцево відбулися як велика європейська і політична нація. Слава Україні! Дякую. Ще Юлія Володимирівна Тимошенко. Після цього прошу запросити депутатів до зали. Ми починаємо розгляд питань порядку денного. Будь ласка, Юлія Володимирівна. Шановні колеги, я думаю, що ця трибуна чула стільки патріотичних слів про Україну, чула стільки слів про любов до України, але в той же час, на жаль, цей зал бачить безліч голосувань, де йде пряма здача національних інтересів нашої держави. Сьогодні, без перебільшення, історичний день. І на ту тему, про яку я зараз буду говорити, я, можливо, буду ще декілька виступів сьогодні мати. Мова йде про законопроект 7650У про корпоратизацію і де-факто початок приватизації енергоатому. Я хочу вам сказати, що після господарювання декількох президентів у України вже дуже мало залишилося тих багатств, яким розпоряджається наша держава. Вже немає багатьох корпорацій під контролем держави, і прибуток вже нам практично не належить. Земля сьогодні продається пришвидшеними темпами. Але сьогодні вже доторкнулися до ключової системи національної безпеки ядерної енергетики. І сьогодні вони хочуть цей закон проголосувати в першому читанні. Я хочу просто процитувати тільки дві статті з цього законопроекту, щоб ви знали, про що йде мова. Це урядовий законопроект. Я вам цитую статтю 1, частину 3. Процедура утворення товариства передбачає прийняття засновником рішення про перетворення НАК «Енергоатому» у приватне акціонерне товариство. Друга стаття, яку я хочу вам прочитати, а інше в інших виступах, тому що там безліч сюрпризів для вас. Це стаття 5, якщо я не помиляюся, так, частина 4. Увага! Вони тут перераховують, що забороняється продавати акції 100% державного акціонерного товариства, приватизація, управління, все забороняється. І далі закінчують фразу. Цитую, крім випадків, передбачених Кабінетом міністрів України. У вас у когось є сумніви, що на дерибан пішла крута енергосистема нашої держави? Ми треті в світі з вами, вірніше, на європейському континенті по виробництву ядерної електроенергії. Це, по суті, якщо сьогодні таке рішення буде прийнято і на дерибан буде відправлений енергоатом, це, по суті, майже те саме, що відмова від ядерної зброї. Я хочу сказати вам, що я вірю, незважаючи ні на що, що в цьому залі буде достатньо державників, щоб не дати голоси сьогодні за цей закон. Шановні колеги, ми завершили виступи від фракцій і груп. Переходимо до роботи щодо питань порядку денного. Шановні колеги, сьогодні свій день народження відзначають наші колеги. Сергій Анатолійович Мінько, «За майбутнє». Давайте привітаємо.
А також Андрій Андрійович Шараськін, фракція «Голос». Давайте привітаємо колег. Міцного здоров'я, невичерпної енергії, звитяжної праці на благо України і мирного неба над головою. Шановні народні депутати, відповідно до статті 28 Регламенту Верховної Ради України, я пропоную провести сигнальне голосування для прогнозування результатів голосування питань порядку денного. Прошу народних депутатів взяти участь у сигнальному голосуванні і натиснути зелену кнопку «За». Нагадую, необхідно, утримуючи сенсорну кнопку, натиснути зелену кнопку «За» і отримати ці дві кнопки одночасно до завершення голосувань, тобто до появи результатів на табло. Готові голосувати? Колеги, сигнальне голосування, будь ласка. Так, 257. 5 проти, 2 утрималось. Ну, все як завжди. Дякую, колеги. Так, шановні колеги, далі в нас перелік питань, який був попередньо узгоджений, погоджений радою, вам дадано. Переходимо до розгляду цих питань порядку денного. Ми домовилися, що частково будуть з обговоренням, частково без обговорення. Як завжди, перше питання з обговоренням – це законопроект 0164. Це проект закону про ратифікацію додаткового протоколу до Конвенції Ради Європи про запобігання тероризму. 0164. Я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу народних депутатів голосувати. За 258 рішення прийнято. Шановні колеги, давайте одразу два за, два проти. Нема заперечень. Прошу записатися фракції два за, два проти. Івана Орестівна Климпуш-Цинцадзе, фракція «Європейська солідарність», будь ласка. Шановні колеги, фракція «Європейської солідарності» буде підтримувати проєкт закону про ратифікацію додаткового протоколу до Конвенції Ради Європи про запобігання тероризму. Очевидно, що це рішення для нас, для України, особливо актуальне через те, що нам доводиться сьогодні протистояти державі-терористу Російській Федерації. В додатковому цьому протоколі до конвенції надаються важливі визначення, зокрема, участі у терористичній організації і групі, навчанні тероризму, його фінансування. І також зверніть увагу, що цей додаток передбачає обмін інформацією з державами-учасницями конвенції через контактні групи, які мають діяти цілодобово. І в нашому випадку це СБУ. В цьому конкретному розрізі хотіла б звернути увагу на наступне. Два місяці в країні, яка веде війну і змушена протидіяти державі-терористу, немає голови Служби безпеки України. Причому попередній голова Служби безпеки України був звільнений за статтею щодо дій, які понесли за собою людські жертви. Я сподіваюся, що парламент України, ратифікувавши цю конвенцію, також застосує всі механізми парламентського контролю для того, щоб пересвідчитися, що СБУ має усі інструменти для ведення цих контактів зі своїми партнерами. І щодо тої інформації, яка є секретною, не будуть мати доступу криси і щурі, якими все ще напічкані наші окремі спецслужби. Дякую. Будь ласка, Дирдін Максим Євгенович, фракція політичної партії «Слуга народу». Прошу слово передати Олександру Мережку. Олександр Олександрович Мережко, будь ласка. Шановні друзі, наша держава щоденно стикається з актами тероризму.
Держава-терорист Росія веде війну проти нашої держави. Цей протокол є важливим з точки зору попередження актів тероризму і боротьби з ними. Метою протоколу є доповнення Конвенції Ради Європи про запобігання тероризму положеннями стосовно криміналізації таких діянь, як участь в терористичній організації або групі, проходження навчання тероризму, виїзд та фінансування виїзду за кордон з терористичною метою, організація чи сприяння іншим способом виїзду за кордон з метою терористичної діяльності, тим самим збільшуючи зусилля сторін у запобіганні тероризму і його негативним наслідкам. Прошу вас підтримати цей важливий законопроект і ратифікувати цей протокол до Європейської конвенції. Дякую. Дякую, будь ласка. Замість Лунченка, так? Будь ласка, Павло Андрійович. Шановний пане Голово, шановні народні депутати України, Конвенція Ради Європи про запобігання тероризму, котра була підписана в Варшаві ще в 2005 році, вже давно ратифікована всіма країнами Європейського Союзу і налаштованою проєвропейською Україною. Сьогодні ж йде мова про ратифікацію додаткового протоколу, який допоможе Службі безпеки України ще більш краще контролювати людей, особливо з виїздами за кордон, щодо безпеки відносно тероризму. Особливо того тероризму, який кожен українець вбачає в усіх регіонах нашої країни. Тероризму, який спричинює Росія, завдаючи ударів ракетами по мирних мешканцях, по мирних об'єктах інфраструктури, по мирному українському кожному місту і селу, знищуючи, власне, це проєвропейське культурне надбання. Ми також розуміємо, що зараз, особливо в часі проходження опалювального сезону, терорист, Російська Федерація знову і знову буде завдавати ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури, по ТЕЦках, які надаватимуть опалення всім містам, по підстанціях електричних, які надають струм великим містам і цілим областям. Тому це вкрай важливо застерегтися від цих терористичних актів. Дякую. Будь ласка, Немиря Григорій Миколайович, будь ласка. Дякую, пане Голово, шановні колеги. Фракція «Батьківщини» підтримує ратифікацію додаткового протоколу Ради Європи про запобігання тероризму. Станом на сьогодні вже більше 40 країн та міжнародних організацій є сторонами цієї конвенції Ради Європи про запобігання тероризму. Але наше завдання не просто приєднатися через прийняття сьогоднішнього закону про ратифікацію до додаткового протоколу. Наше завдання, щоб ця конвенція, цей додатковий протокол, вони діяли, були дієвими інструментами. І тому фракція «Батьківщини» пропонує, щоб разом з ратифікацією цього додаткового протоколу до Конвенції Ради Європи про запобігання тероризму також звернулася і рекомендувала Міністерству закордонних справ, коли будуть подані документи про ратифікацію, також виступити з заявою, додати заяву про звернення до сторін підписантів Конвенції Ради Європи про запобігання тероризму з тим, щоб кожна з цих країн та міжнародних організацій визнала Російську Федерацію державою-терористом, державою, яка сприяє тероризму, державою, яка спонсорує тероризм. В цьому сенсі ми підсилимо той акт, який сьогодні, я переконаний, Верховна Рада підтримує конституційною більшістю, і також надасть інструмент нашим дипломатам
для того, щоб використати його в подальшій роботі. Дякую за увагу. Дякую, шановні колеги. Ми завершили виступи від фракцій. Я перепрошую, завершили обговорення цього законопроекту. Соломія Бобровська ще, так? Будь ласка, одна хвилина Бобровська, переходимо до прийняття рішення після цього. Соломія Бобровська, фракція «Голос». Шановні колеги, безперечно важливо те, що ми сьогодні голосуємо, але з огляду на те, що сьогодні присутні і співробітники Служби безпеки, а також всі присутні в залі, я б хотіла наголосити на ситуації доволі неприємні, яка трапилася 1 лютого, але, на жаль, яку ми не відновили і не проголосували і не вийшли з протоколу про затвердження положення про порядок організації і проведення спільних антитерористичних заходів на територіях держав-учасниць СНД. Мені здається і видається це дуже резонансним, дуже разючим до того, що ми сьогодні голосуємо і ратифіковуємо. І повернутися до цього розгляду буквально наступного пленарного засідання. Прошу спікера звернути на це увагу для того, щоб повністю остаточно за 6 місяців повномасштабної агресії розірвати будь-які зв'язки і стосунки з організацією СНД. Дякую. Тим паче в рамках антитерористичної діяльності. Дякую, Соломія Анатоліївна. Олександр Олександрович Мережко. Я звертаюся до вас, те, про що говорила Соломія Анатоліївна, підготувати от той одну денонсацію договору з СНД, яка, ну, за тих чи інших причин не пройшла в залі, для того, щоб ми могли її зараз проголосувати і завершити свої відносини в цій частині разом з цією організацією. Добре? Будь ласка, підготуйте до наступного засідання всі необхідні матеріали. Дякую. Дякую, Соломія Анатоліївна. Дякую. Шановні колеги, ми завершили розгляд цього питання. Переходимо до прийняття рішення. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Я ставлю пропозицію прийняти за основу і в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про ратифікацію додаткового протоколу до Конвенції Ради Європи про запобігання тероризму, реєстраційний номер законопроекту 0164. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 319 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Шановні колеги, далі у нас буде низка законопроєктів без обговорення. Шановні колеги, може мене погано чути. Далі у нас низка законопроєктів без обговорення. Я попрошу, зараз ми їх проголосуємо залом, прошу не покидати свої місця. Тому, шановні колеги, законопроєкт 0167 – це проєкт закону про ратифікацію угоди між Україною та Європейським Союзом про участь України у програмі ЄС Лайф, програмі дій з довкілля та клімату. Шановні колеги, я ставлю пропозицію прийняти за основу і в цілому проект закону 0167 про ратифікацію угоди між Україною та Європейським Союзом про участь України в програмі ЄС Лайф, програми дій з довкілля та клімату. Прошу народних депутатів голосувати. За 322 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Йдемо далі. Наступний теж без обговорення, колеги. Це проект постанови про внесення змін до постанови Верховної Ради України про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування фактів, які сприяли тимчасовій окупації Автономної Республіки Крим щодо включення до складу ТСК представника від фракції політичної партії «Голос». Реєстраційний номер 7690. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та необхідними техніко-юридичними поправками проект закону 7690, проект постанови. Прошу народних депутатів голосувати.
За 315 рішення прийнято. Наступне. Наступний законопроект 7691. Це проект постанови про внесення змін до постанови Верховної Ради України про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування фактів, які сприяли тимчасовій окупації Автономної Республіки Крим щодо включення до складу ТСК представника від фракції політичної партії «Європейська солідарність». Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та з необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови реєстраційний номер 7691. Прошу народних депутатів голосувати. За 319 рішення прийнято. Наступна постанова, проект 7741. Це проект постанови про зміни у складі Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань міжнародного гуманітарного та міжнародного кримінального права в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України. Ставиться пропозиція прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та з необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови реєстраційний номер 7741. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 319 рішення прийнято. Наступна постанова 7504. Проект постанови про звернення Верховної Ради України до Генеральної Асамблеї Організації Об'єднаних Націй, Програми Організації Об'єднаних Націй з навколишнього середовища, Європейського парламенту, Європейської комісії, парламентів та урядів держав, які є членами Генеральної Асамблеї Організації Об'єднаних Націй, щодо утворення спеціальної екологічної моніторингової місії для фіксації екологічної шкоди, заподіяної внаслідок збройної агресії на території України. 7504. Шановні колеги, я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. За 266 рішення прийнято. Шановні колеги, ми домовлялися, що ми обговоримо два за, два проти, чи може проголосуємо? Голосуємо чи два за, два проти? Артур Володимирович, давайте голосуємо. Екологія, да, давайте. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та з необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови про звернення Верховної Ради України до Генеральної Асамблеї Організації Об'єднаних Націй, Програми Організації Об'єднаних Націй з навколишнього середовища, Європейського парламенту, Європейської комісії, парламентів та урядів держав, які є членами Генеральної Асамблеї Організації Об'єднаних Націй, щодо утворення спеціальної екологічної моніторингової місії для фіксації екологічної шкоди, заподіяної внаслідок збройної агресії на території України. Реєстраційний номер 7504. Прошу народних депутатів голосувати. За 321 рішення прийнято. Постанова прийнята. Наступне, колеги, для включення до порядку денного у нас 8015. Ми домовилися теж без обговорення. Це... не хочете? Без обговорення, без виступу. Прекрасно. Шановні колеги, це проект постанови про заяву Верховної Ради України про агресію Російської Федерації в районах Чорного та Азовського морів і Керченській протоці. Перше, я ставлю пропозицію включити до порядку денного сесії проект постанови номер 8015. Прошу народних депутатів голосувати. За 329 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови про заяву Верховної Ради України про агресію Російської Федерації в районах Чорного та Азовського морів і Керченській протоці, реєстраційний номер 8015. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 329 рішення прийнято. Наступний законопроект теж без обговорення. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо функціонування місцевої та добровільної пожежної охорони. Реєстраційний номер 7557. Я ставлю пропозицію прийняти за основу
проект закону номер 7557. Прошу народних депутатів голосувати. За 320 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій і поправок для підготовки до другого читання законопроекту 7557. Прошу народних депутатів голосувати. За 267 рішення прийнято. Наступний законопроект 62-45-д. Це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення правових засад провадження аудиторської діяльності в Україні. Шановні колеги, ми теж домовилися без обговорення, тому я ставлю пропозицію прийняти за основу законопроект номер 62-45-д. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення правових засад провадження аудиторської діяльності в Україні. Прошу народних депутатів голосувати. За 312 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення правових засад провадження аудиторської діяльності в Україні, реєстраційний номер 6245-д. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 298 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Наступний законопроект – це друге читання. Ми теж домовилися, що без поправок він буде проголосований. Тому я ставлю пропозицію. Це 7728, проект закону про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо удосконалення співробітництва з Міжнародним кримінальним судом при проведенні процесуальних дій на території України. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо удосконалення співробітництва з Міжнародним кримінальним судом при проведенні процесуальних дій на території України. Реєстраційний номер проекту 7728. Прошу народних депутатів голосувати. За 331. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Наступний теж без обговорення. Це проект закону 7678. Це проект закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок та військову службу щодо додаткових підстав звільнення з військової служби під час воєнного стану. Є пропозиція прийняти за основу цей законопроект 7678. Прошу народних депутатів голосувати. За 328 рішення прийнято. Шановні колеги, я пропоную прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок та військову службу щодо додаткових підстав звільнення з військової служби під час воєнного стану. Реєстраційний номер 7678. Ми ж домовлялися ці рішення.
Шановні колеги, дякую за розуміння. Ми прийшли до конструктивного рішення. Все-таки ставимо пропозицію прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок та військову службу щодо додаткових підстав звільнення з військової служби під час воєнного стану. Реєстраційний номер 7678. Прошу народних депутатів голосувати. За 331 рішення прийнято. Наступний законопроект, це вже з поправками, так? 7683, це друге читання. Проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо оподаткування операцій з об'єктами нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому. Я так розумію, будуть деякі поправки, так? Да? Хтось буде наполягати на поправках? Ніхто не наполягає. Тоді я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо оподаткування операцій з об'єктами нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому. Реєстраційний номер проекту 7683. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 273 рішення прийнято. Наступний законопроект, колеги, це 4079. Ми домовилися, що ніхто не буде ставити поправок, тому я одразу ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про внесення змін до Закону України про географічні назви щодо удосконалення діяльності, пов'язаної із встановленням, унормуванням, обліком, реєстрацією, використанням та зображенням географічних назв. Реєстраційний номер проекту 4079. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 257 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Йдемо далі. Ага. Шановні колеги, отут звертаються фракції щодо можливості додання колег до тимчасових слідчих комісій, тому я прошу ці листи направляти до тимчасових слідчих комісій, щоб вони готували відповідні проекти постанов щодо доповнення, і ми так будемо наповнити наші тимчасові слідчі комісії. Тому я прошу передати апарат це за належністю. Йдемо далі, шановні колеги. Наступне 7645. Це проект постанови про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування фактів сексуального насильства, вчиненого внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. За 275 рішення прийнято. Шановні колеги, є необхідність обговорювати все-таки? Прошу записатися: два за, два проти. Будь ласка, слово надається Саврасову Максиму Віталійовичу, фракція «Європейська солідарність». Прошу передати слово Марії Іоновій. Марія Миколаївна Іонова, будь ласка. Шановна президія, шановні колеги, мені насправді дуже шкода, що ми зараз це обговорюємо між собою. Ми б дуже хотіли, щоб Рада показала цю дискусію, тому що дуже важлива тема. Масові випадки вчинення військовослужбовцями Російської Федерації саме статевих злочинів щодо цивільного населення потребують належної відповіді. Належної відповіді у вигляді притягнення до кримінальної відповідальності, але як з боку нашої держави, так і міжнародного співтовариства. І вчора офіційно визнали, що підтверджено, що щонайменше 5 випадків статевих злочинів проти дітей віком від 4 до 16 років. І це дійсно має дійти до міжнародних судів.
Наша фракція Європейської солідарності вважаємо, що ми як законотворці так само маємо приділити належну увагу не лише розслідуванню фактів, але і чергових воєнних злочинів агресора проти українців. Але ми маємо відпрацювати шляхи вдосконалення українського законодавства для покращення роботи як правоохоронних органів, судів, і так само посилення підтримки та захисту потерпілих в їх інтересів. А я сподіваюся, що ТСК напрацює так само ці зміни. Також необхідно посилити міжсекторальну координацію державних органів, що передбачає скоординоване надання як медичних послуг, захисту психологічної підтримки та доступу до правосуддя для потерпілих осіб. Поки ми бачимо, як створюються якісь групи, комісії, форуми, майданчики, тобто показується активність, а нам важливо результати і не втратити довіру партнерів. Тому дуже важливо правильно процесуально зафіксувати кожен злочин, який скоєний російськими окупантами. І я наголошую, що це захист та підтримка жертв. А правоохоронні органи закликаємо максимально активізувати пошук воєнних злочинців, а не розпилятися на нікчемне переслідування волонтерів. Дякую. Будь ласка, Михайлюк Галина Олегівна, фракція «Слуга народу». Шановний головуючий, шановні колеги, з початку збройної агресії Росії проти України сексуальне насильство стало одним з методів ведення війни Росією. Випадки вчинення зґвалтувань та інших форм сексуального насильства проти наших жінок, дівчат, чоловіків та хлопчиків набули масового характеру. Те, що ми побачили на деокупованих територіях Київщини, Чернігівщини, Харківщини, не вкладається в голові сучасної освіченої людини. Масштаби злочинів неможливо осягнути. Ніхто навіть не знав з нас, що одна людина може чинити таку жорстокість по відношенню до іншої людини, катувати, гвалтувати, відрізати статеві органи, прицільно вбивати своїх заручників, але російські солдати нам показали, що це є реальністю. Документування випадків сексуального насильства продовжується. І важливо стверджувати про їх систематичність, масовий характер, а також свідомість вчинення навмисної жорстокості російськими солдатами по відношенню до нашого населення. Згідно з нормами міжнародного кримінального права, насильство під час війни є забороненим та входить до складу таких міжнародних злочинів, як геноцид, злочини проти людяності, а також воєнні злочини. Акти сексуального насильства передбачають обов'язковість держави вжити всіх можливих заходів для неупередженого, прозорого та ефективного розслідування, а також притягнення до відповідальності всіх винних. Тому військові злочинці Росії та їхнє топ-командування, як військове, так і політичне, повинно постати перед міжнародним кримінальним та міжнародним кримінальним судом. Ми маємо підтримати тих, хто пережив сексуальне насильство. Тому метою ТСК є, крім розслідування, також ми пропонуємо працювати над створенням відповідного законодавства. Дякую всім фракціям та групам, хто зголосилися на участь у комісії. Прошу вас підтримати створення ТСК і разом стати на захист постраждалих. Дякую. Дякую. Будь ласка, Нестор Іванович Шуфрич. Дякую, шановний пане Голово. Питання очевидно, треба якомога швидше визначатись і голосувати. Дякую. Дякую. Далі в мене написано Євтушок Сергій Миколаївич, але мені ніби сказав, що Кожем'якін Андрій Анатолійович, так? Будь ласка, народний депутат Кожем'якін. Шановні колеги, після виступу ми переходимо до прийняття рішень. А, ще бачу Совсун. І нормально, і потім переходимо до прийняття рішення. Будь ласка. Шановні колеги, не так давно ми десь місяця три тому назад прийняли з вами закон, яким внесли теж зміни до законодавчої бази нашої законодавчої бази і дозволили на волонтерських засадах членам добровольних формувань територіальної оборони, які мають фах юристів, які мають фах психологів, здійснювати в мобільних групах фіксування і документальне злочинів, які відбувались на території Київської області, Бучі, Ірпінь, Мощун, Сумської області, Чернігівської і таке інше. Цим законопроектом пропонується доповнити статтю 626 Кримінального процесуального кодексу і делегувати прокурорам, у разі делегування прокурорам Міжнародного кримінального суду повноважень на проведення процесуальних дій на території України. Дуже важлива річ. Тому що, на жаль, деякі речі, які фіксуються і які сьогодні документуються не Генеральною прокуратурою, не поліцією,
а тими, хто має фах і від територіальної оборони, від інших військових формувань збирає докази, не може їх узаконити. Тому цей законопроект дуже важливий. Фракція «Батьківщина» підтримує і дякую вам за цю пропозицію. Будь ласка, Совсун Інна Романівна. Шановні колеги, після цього переходимо до голосування. Прошу запросити депутатів до залу. Будь ласка. Інна Совсун, фракція «Голос». Шановні колеги, безперечно, створення тимчасової слідчої комісії по сексуальних злочинах необхідно підтримати. Тому що, на жаль, ми побачили, наскільки поширеними ці злочини є. Наскільки часто українські жінки, діти і чоловіки стають жертвами сексуальної агресії. Нам необхідно забезпечити справедливість для цих людей, але так само нам важливо забезпечити їм максимальну підтримку. І правдою є те, що станом на сьогодні підтримку ці жертви насилля з боку Російської Федерації отримують в першу чергу від громадських організацій. І нам необхідно подумати, яким чином ми зможемо гарантувати захист та подальшу підтримку супровід тих жертв. І я впевнена, що це має стати одним з тих питань, яке ми під час створеної тимчасової слідчої комісії повинні проговорити. Ми не повинні забувати, ми не повинні прощати, і ми повинні всіляко підтримувати тих, хто став жертвами російської агресії. Дякую. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього питання. Переходимо до прийняття рішень. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування фактів сексуального насильства, вчиненого внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Реєстраційний номер проекту 7645. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 295 рішення прийнято. Шановні колеги, наступний проект постанови про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих порушень законодавства України у сфері отримання, розподілу, транспортування, зберігання, використання та за цільовим призначенням гуманітарної та іншої допомоги, а також неефективного використання державного майна, яке може бути використано для тимчасового розміщення внутрішньопереміщених осіб та забезпечення інших потреб держави. Я ставлю пропозицію, це 8031, розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу народних депутатів голосувати. За 256 рішення прийнято. Шановні колеги, ми домовлялися два за, два проти. Будь ласка, запишіться два за, два проти щодо обговорення цього проєкту постанови. Будь ласка, Величкович Микола Романович, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Прошу передати слово Софії Федині. Софія Романівна Федина, будь ласка. Шановні колеги, фракція Європейської солідарності буде утримуватися з даного питання. На це є кілька моментів аргументації. Перше, направду важко віриться у якусь перспективність даної тимчасової слідчої комісії, тому що, зокрема, ТСК по вагнерівцях показала, окрім того, що це був слідчий захід, слідчий експеримент чи якась спеціальна операція, вона ні до чого не призвела і не було виявлено нікого винного, хто узяв і дійсно відмінив спецоперацію, яка поставила обороноздатність України під
під загрозу. Другий момент. Мені би дуже хотілося, щоб тут обговорювалися не особливості з недотримання законодавства, а передовсім розглянулося кілька важливих питань, такі як звіти обласних військових адміністрацій, у яких починається істерика від того, коли ти просиш про їхні звіти. А на прикладі Запорізької ОВА ми точно бачимо, які спекуляції, які проблеми, які розкрадання гуманітарки там відбувалися. І тому дуже би хотілося, щоб ця комісія їх не покривала. Наступний момент. Щодо волонтерів, перш за все, треба зупинити їхнє цькування. А другий момент – налагодити діалог. Я пам'ятаю, як в 2014-2019 роках у нас на Львівщині, коли виникли проблеми, у нас щотижня була нарада з представниками МВС, прокуратури, СБУ і з волонтерами, і з активістами. І ми шукали вирішення проблем, напрацювання законодавчих змін, а не те, що зараз відбувається в той момент, коли правоохоронні органи порушують усі можливі процесуальні норми і, направду, просто кошмарять волонтерів, які тримають армію, які забезпечують ті самі правоохоронні органи потрібними речами на передовій. Ну і важливий момент. А можливо, ця ТСК розгляне порушення процесуальних норм і тиску на суди? Тому що в Івано-Франківському суді я дуже добре бачила, як суддя змінилася після нарадчої кімнати, де явно їй був дзвіночок якийсь із вищих кабінетів, який повністю змінив її рішення. Тому мені дуже би хотілося, щоб передовсім була політична воля і Будь ласка, слово надається народному депутату Коліву Олегу Вікторовичу, фракція політичної партії «Слуга народу». Що, я брав слово? Народний депутат Колів. Я не брав слово. Будь ласка, наступний – Нестор Іванович Шуфрич, «Платформа за життя». Дякую, пане Голово. Шановні колеги, я думаю, що ми тут будемо єдині. Нема більш ганебного явища, ніж красти, прикриваючись гуманітарною допомогою постраждалим та нашим військовим. Це інакше, ніж мародерством, назвати не можна. Тому ми маємо висловити свою позицію, створити цю слідчу комісію і допомогти нашим правоохоронним органам, можливо, навіть десь підштовхнути і простимулювати щодо боротьби з тим ганебним явищем і виявленню всіх мародерів, які сьогодні мають бути разом із зрадниками. Тому що мародерство під час війни – це і є національна зрада. Дякую. Слово надається Ярославу Івановичу Железняку. Шановні колеги, я попрошу після цього запросити народних депутатів до залу, ми будемо приймати рішення. Ярослав Іванович Железняк, будь ласка. Шановні колеги, я не маю нічого проти цієї ТСК. Просто давайте скажемо відверто. Ми в цьому скликанні створили вже 23 ТСК. В минулому скликанні їх було 6. От зараз ми створимо 24-ту на реєстрації ще щонайменш 5 ТСК. Ну, воно виглядає вже трішки смішно, тому, ну, давайте якось закінчувати оце постійні наші звернення до міжнародних партнерів і створення ТСК, займемося чимось більш корисним для країни. Дякую. Будь ласка, ще завершальна одна хвилина, Сергій Миколаївич Євтушок, і переходимо до прийняття рішення. Сергій Євтушок, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, з огляду на ряд кримінальних проваджень, які відкрили наші силові структури по зловживанням, по доставці, використанню гуманітарної допомоги, настає, звісно, актуальне питання створення тимчасової слідчої комісії по дослідженню цих речей. Можна приводити ряд прикладів по різних областях, коли так чи інакше голови місцевих державних адміністрацій надають дозвіл на виїзд за кордон задля отримання гуманітарної допомоги, ввозять автомобілі, потім які продають і все інше. Зараз з початком агресії Російської Федерації ми маємо подякувати нашим союзникам, Польщі, зокрема, литовським нашим друзям, прибалтійським країнам за надану допомогу. Але наше завдання – перевірити, в який спосіб вона була розподілена, доставлена на блокпости до фронту. Але разом з тим ми повинні чітко розуміти, щоб не почали кошмарити наших волонтерів. Фракція «Батьківщина» голосує. Дякую. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Я ставлю пропозицію
прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих порушень законодавства України у сфері отримання, розподілу, транспортування, зберігання, використання за цільовим призначенням гуманітарної та іншої допомоги, а також неефективного використання державного майна, яке може бути використано для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб та забезпечення інших потреб держави. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 273 рішення прийнято. Йдемо далі. Шановні колеги, наступний проект – це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення ефективності використання земель фізичними особами та суб'єктами державного сектору економіки. 7588. Я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу народних депутатів голосувати. За 246 рішення прийнято. Наступне. Шановні колеги, ми домовилися два за, два проти обговорити це питання. Прошу народних депутатів записатися. Два за, два проти. Цимбалюк Михайло Михайлович, фракція «Батьківщина», будь ласка. Михайло Цимбалюк, «Батьківщина». Прошу передати слово Юлії Тимошенко. Юлія Тимошенко, будь ласка. Шановні колеги, в цьому законопроєкті мова йде про фактичну приватизацію державних земель сільськогосподарського призначення по дуже-дуже такій красивій в лапках процедурі, яка просто шикарно вписується в наші антикорупційні програми. Ну, такого, я думаю, світ ще просто не бачив. Пам'ятаєте, коли приймалося рішення в цьому залі про продаж земель сільськогосподарського призначення, президент казав, що землі державні сільськогосподарські залишаються гарантією дотримання нашої національної безпеки. І ніхто їх не продавати, не передавати в оренду не буде. Це наша гарантія продовольчої безпеки держави. Це було сказано, але я так розумію, що слова президента в цьому залі не мають ніякого значення. І тому, який законопроект зараз вам пропонується? У нас є державні унітарні підприємства, які мають землі сільськогосподарські для селекції, для рослинництва, для будь-яких державних завдань, в тому числі для забезпечення національної продовольчої безпеки нашої держави. Що вони пропонують цим законом? Вони пропонують перетворити їх в ручному режимі в товариство з обмеженою відповідальністю і в акціонерні товариства, і далі відібрати цю землю, якщо вона була в оренді явочним шляхом, і передати своїм людям для того, щоб вони могли не просто користуватися, а ще й передати в субаренду, і не держава буде цим управляти, а якісь зайди, які за корупційні відкати отримають мільйони гектарів землі сільськогосподарської. Я не можу в дві хвилини вкластися, щоб розповісти вам, що це за корумпований, ницей антиукраїнський закон. Але якщо ви хочете це зупинити, голосуйте проти. Проти таких законів треба голосувати всім українцям. Будь ласка, Устінова Олександра Юріївна, фракція «Голос». Цабаль Володимир Володимирович. Шановні колеги, знаєте, скільки в держави земель, придатних для сільського господарства? Сотні тисяч гектарів. Держава, як аграрне підприємство, вона більша, ніж топ-3 найбільших
аграрних холдингів разом взяті. А знаєте, скільки держава заробляє з цих земель? Десь разів в 10 менше, ніж великі державні підприємства. Чому так сталося? Тому що історично за роки незалежності держава ніколи не думала про те, як ефективно використовувати ці землі і заробляти, наповнювати бюджет. Тому що в нас є багато різних структур, яким ця державних структур, яким ця земля належить, які не зацікавлені в тому, щоб держава заробляла. Тому що ці землі віддаються на використовуючи різні схеми різним приватним особам під різні цілі, і держава з цього нічого не має. Роками, десятиліттями, я навіть не побоюсь сказати, був величезний супротив, щоб ці землі держава не могла використовувати, здавати в оренду і заробляти, наповнювати бюджет. Цей супротив ми бачимо всюди. Цей законопроект намагається вирішити цю проблему, зробити так, щоб держава нарешті могла заробляти на цих землях. Заробляти, наповнювати бюджет, щоб виплачувати пенсії, виплачувати військовим, а не якісь, вибачте, прокладки, які ці землі використовують і в державний бюджет дають нуль. Тому, колеги, прошу підтримати цей законопроект, він дуже важливий. Давайте вперше за 30 років це зробимо. Дякую. Дякую, будь ласка. Южаніна Ніна Петрівна, фракція «Європейська солідарність». Прошу передати слово Кубіву Степану Івановичу. Степан Іванович Кубів, будь ласка. Шановний пане Голово, шановні колеги, хочу сказати, що питання землі, питання хлібу, питання води питної і питання енергетики – це питання проблеми світового рівня безпеки, а особливо в нас сьогодні, коли ми говоримо про гарантію продовольчої безпеки України. Чи потрібно міняти підхід, той, який запропонований? Так, потрібно. Але давайте ми подивимося на те, що в даному підході, який запропоновано, є чітко відображені норми з прихованою приватизацією. Ми говоримо сьогодні, що урядовий законопроект пропонує внести ряд змін до Земельного кодексу, Господарського кодексу, до законів України понад десяток. І цими змінами забороняється передача земельних ділянок державної комунальної власності у постійне користування і ведення товарного сільського виробництва. Друге, визначається порядок переоформлення права постійного користування. І третє, запроваджується передача суборенду земельних ділянок державної форми власності, які орендуються відповідно. Урядовий законопроект має суттєві проблеми з юридичною визначеністю. І тут нам треба розібратися між першим і другим читанням. Третє, суперечностей є дуже багато і нечіткостей. Разом з тим, ГНЕУ чітко говорить, що є неправильні підходи, оскільки можуть створювати підґрунтя для зловживання нецільового використання і радить обов'язкову згоду на таку суборенду з боку орендаря. Ми будемо утримуватись в даному голосуванні, і я рахую, що між першим і другим читанням треба попрацювати і категорично змінити певні поняття і тлумачення. Дякую. Дякую. Будь ласка, Нестор Іванович Шуфрич. Після цього ще Дмитро Костюк від «Слуги народу». І переходимо до голосування. Прошу запросити народних депутатів до зала. Будь ласка, Нестор Іванович. Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. Безумовно, використання відповідних земель державної власності і їх ефективність сьогодні викликають занепокоєння і багато запитань. І зміна форми управління через корпоратизацію може сприяти більш ефективному використанню цих земель. Але ми маємо врахувати всі корупційні ризики, які можуть з'явитися під час відповідного процесу. І, безумовно, право щодо використання земель має бути обмежено. І враховувати ефективність можливих нових управлінців на цих землях. Тому до другого читання цей закон має бути суттєво дороблений, враховуючи відповідні загрози і застереження. Дякую за увагу.
Будь ласка, Костюк Дмитро, і після цього голосуємо. Фракція «Слуга народу». Доброго дня, шановні колеги. Цей законопроект вирішує одну дуже важливу проблему. Понад 400 тисяч гектарів державних земель сьогодні обробляються в тіні. Це означає, що з них не сплачуються податки, а працівники працюють нелегально. 400 тисяч гектарів державної землі обробляються приватними компаніями за різними оборудками. Їм було надано свого часу право постійного користування. Десятками років ця корупційна схема, нею ніхто не займається, хтось, можливо, працює з нею, але принаймні її не розв'язує, не закриває цю лазівку в законодавстві. Наша пропозиція передати на корпоратизацію ці землі, зробити так, щоб нарешті вони запрацювали на економіку України. І закликаю не слухати ті маніпуляції, які є, ми це чули по ринку землі. Ринок прийнятий, рік працює, все добре, держава працює, і землю хто не вивіз за кордон. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього закону. Прошу депутатів зайняти свої місця, переходимо до прийняття рішення. Я ставлю пропозицію. Шановні колеги, займіть свої місця, будь ласка. Я ставлю пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті 116 проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення ефективності використання земель фізичними особами та суб'єктами державного сектору економіки. Реєстраційний номер законопроекту 7588. Готові голосувати? Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 251 рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Шановні колеги, ми говорили, що ці законопроекти ми не скорочуємо строки, правильно? Наступний законопроект 7616. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо актів України щодо удосконалення державного регулювання в галузі рибного господарства, збереження та раціонального використання водних біоресурсів та сфері аквакультури. Реєстраційний номер 7616. Я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу народних депутатів голосувати. За 246 рішення прийнято. Шановні колеги, прошу записатися: два за, два проти, будь ласка. Слово надається народному депутату Гринчуку Оксані Анатоліївні, фракція політичної партії «Слуга народу». Прошу передати слово Нікітіній Марині. Будь ласка, передайте слово Нікітіній Марині. Шановні колеги, надзвичайно важливий законопроект, який реформує в нас рибну галузь і рибний промисел, а саме переводить в цифрове поле і спрощує надзвичайно складну бюрократичну процедуру видачі дозволів на рибний промисел, на вилов риби з наших морських та прісних водойм. Цей законопроект, він реально здатен боротися з корупційною, з тією корупцією, яка зараз існує в рибному промислі, і нашим рибалкам спростити їхню роботу, видаючи в цифровому форматі дозволи, значно скоротивши терміни цієї процедури і піднявши галузь на новий рівень. Прошу підтримати. Дякую. Дякую. Будь ласка, Юрчишин Ярослав Романович, фракція «Голос».
Хороший закон, треба голосувати. Давайте приступаємо до роботи. Дякую. Шановні колеги, я прошу запросити народних депутатів до зали, тому що зараз ще тільки Герасимов Артур Володимирович, і переходимо до голосування за законопроект. Будь ласка, Артур Володимирович Герасимов. Дякую. Шановний Руслан Олексійович, шановні колеги, шановні українці. Що стосується цього закону, ви знаєте, в цілому ідеї, які в нього закладені, є вірними. Але є дуже багато речей, які на етапі першого читання не дають змогу нашій фракції підтримати цей законопроект, і які ми будемо просити виправити до другого. Ну, наприклад, вводиться такий термін, як дослідний вилов, який, знаєте, як то кажуть, ні про що. Але це навіть це не головне. Таких речей тут багато, я думаю, до другого їх можна буде виправити. Але вводиться таке поняття, як нелімітований ресурс. Це новий термін. Але хочу вам сказати, що запровадження промислового видобування водних біоресурсів без встановлення лімітів їх використання, а саме про це визначення, порушує базові принципи у сфері охорони довкілля. Саме тому в першому читанні «Європейська солідарність» не буде підтримувати цей законопроект. Але якщо до другого читання всі зауваження, які в принципі присутні в висновку ГНЕУ, будуть виправлені, ми будемо розглядати можливість його підтримати в цілому. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, ще Михайло Михайлович Цимбалюк, і після цього голосуємо. Прошу народних депутатів зайняти свої місця. Михайло Михайлович Цимбалюк, фракція «Батьківщина». Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. Михайло Цимбалюк, «Батьківщина». Насправді дуже потрібний законопроект, тому що рибна галузь перебуває в непростій ситуації. На нашу думку, все-таки цим проектом закону зменшується той бюрократичний варіант, який існує на сьогоднішній день щодо квотування. Також спрощується ведення бізнесу, бо зменшуються ті перепони, які сьогодні є бюрократичні щодо оформлення квот і певних дозволів тощо. Але є певні ризики, які можна забрати до другого читання. Мається на увазі продовження оренди на водне плесо. Тут є й позитиви, але є й певні ризики. Фракція «Батьківщина» в першому читанні підтримує цей законопроект, буде удосконалювати до другого шляхом внесення правок. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього законопроекту. Переходимо до прийняття рішення. Прошу народних депутатів зайняти свої місця. Я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення державного регулювання в галузі рибного господарства, збереження та раціонального використання водних біоресурсів та сфері аквакультури, реєстраційний номер 7616. Готові голосувати? Колеги, ті, які в тому числі зібралися в одному куточку, ви готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 284 рішення прийнято. Закон прийнятий за основу. Ми теж домовилися, що ми по ньому не скорочуємо строків. Так, наступний законопроект, шановні колеги, це 7732. Це проект закону про внесення змін до підрозділу 10, розділу 10, перехідні положення Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування рентною платою за користування надрами для видобування природного газу. І я ставлю пропозицію включити до порядку денного сесії законопроект 7732 та альтернативний йому 7732-1. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 262 рішення прийнято. Шановні колеги, я ставлю пропозицію розглянути ці питання за скороченою процедурою. Прошу народних депутатів голосувати. За 248 рішення прийнято.
Шановні колеги, два за, два проти. Будь ласка, прошу записатися. Ви хочете, щоб з доповіді, бо ми просто не говорили. Добре, давайте з доповіддю. Я запрошую автора першого законопроекту Гетманцева Данила Олександровича. Він буде і від авторів, і від комітету 4 хвилини. Потім Кучеренко Олексій Юрійович 2 хвилини, потім два за, два проти. Данило Олександрович, будь ласка. Шановні колеги, ви знаєте моє ставлення до зниження бази оподаткування чи зменшення податків, але це той якраз випадок, коли це є справедливим. Чому справедливим? Тому що ми з вами зіткнулися, збільшивши оподаткування газовидобувних компаній, з двома факторами, які продиктовані війною газовою, війною звичайною. Перший фактор – це підвищення цін на газ на європейських хабах, більше ніж 3 тисячі доларів за тисячу кубометрів. І другий фактор – це заборона експорту газу. І за умови цих двох обставин складається ситуація таким чином, що видобувник змушений продавати газ всередині держави по 37 тисяч гривень, а сплачувати ренту по ціні 180 з тієї бази, яку він ніколи не отримає. Це, безперечно, негативно впливає і на накопичення резервів газу необхідних з одного боку, з іншого боку це негативно впливає на видобуток. Адже він стає за таких умов взагалі невигідним для відповідних компаній. Ви знаєте, що стратегічно для нас видобуток газу збільшувати. Цей невеликий законопроект, який ми комітетом пропонуємо прийняти за основу і в цілому, передбачає необхідність оподатковувати операції з реалізації газу всередині нашої держави за ціною, яка утворюється всередині нашої держави. Ви прочитаєте законопроект, там з трьох альтернатив обирається найвища ціна, а не за ціною європейського хабу. При цьому, якщо газ експортується, зараз експорт заборонений, але якщо дозволяється експорт, то такий газ оподатковується за звичайною нашою системою, яку ми з вами ввели в березні цього року. Тобто за ціною європейського хабу. Це є справедливим для газодобувних компаній, це є справедливим для держави, це стимулює видобуток з одного боку і з іншого боку не обкрадає державний бюджет. Тому прошу підтримати цей законопроект. Комітет рекомендував за основу та в цілому. Дякую. Дякую. Будь ласка, народний депутат Кучеренко Олексій Юрійович, автор альтернативного законопроекту. Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Ну, безумовно, це питання і ренти, і не тільки ренти, а облаштування нашого так званого ринку газу. І, безумовно, це питання ренти, а рішення було півроку тому прийнято абсолютно непродумане, абсолютно помилкове, що в результаті привело до скорочення видобутку газу, в першу чергу, приватними компаніями. І зараз, як в тому анекдоті, купи козу, продай козу. Зробили проблему, зараз вирішуємо проблему і дійсно хоч якось допомагаємо вітчизняному газовидобутку, щоб вони почали газ видобувати, бо скоротили споживання на фоні того, що нам не вистачає газу і не буде вистачати, ви це розумієте. Ну як ще треба планувати, як господарювати це? Чому ми проти, ну не будемо підтримувати законопроект Гетманцева Жупанина? Тому що ми переконані, що згідно з законами України, з податковим кодексом, питання ренти має бути зафіксовано в законі, а не постановами уряду, розрахунок такої незрозумілої формули. Я розумію, що на сьогодні катастрофічно ми рятуємо ці компанії, але так не робиться. І це свідчення того, що немає фаховості, немає професійного підходу. Чим мій альтернативний законопроект відрізняється від
авторського. В тому, що я пропоную просто повернутися до ситуації лютого цього року, зафіктувати цю ціну на газ, яка на той момент була, і, власне кажучи, це би сьогодні позбавило компанії від зайвого оподаткування і дозволило би знизити ціну на газ на ринку газу. Ну, на превеликий жаль, логіки в цьому залі мало, але, тим не менш, я наполегливо прошу підтримати мій законопроект. Дякую. Шановні колеги, ми завершили представлення цих законопроектів. Прошу для обговорення записатися: два – за, два – проти. Прошу народних депутатів записатись. Будь ласка, слово надається народній депутатці Гринчук Оксані Анатоліївні, фракція політичної партії «Слуга народу». Прошу передати слово Данилу Гетьманцеву. Данило Олександрович Гетьманцев, будь ласка. Шановні колеги, в доповнення до свого виступу хочу ще раз закликати вас підтримати цей законопроект зеленою кнопкою за основу і в цілому. Дякую. Ви все завершили, да, Данило Олександрович? Будь ласка, слово надається Іоновій Марії Миколаївні, фракція «Європейська солідарність». Прошу передати слово Ніні Петрівні Южаніні. Будь ласка, Ніна Петрівна Южаніна. Шановні колеги, я до вас все-таки звертаюся за тим, щоб ви несли відповідальність за ті голосування, які здійснюються в цьому залі. По-перше, саме в березні місяці цього року приймали зміни до системи оподаткування, до акцизної політики і до рентної політики, і прийняли те, що з 1 березня, трошки навіть заднім числом, база оподаткування рентною платою для приватних компаній встановлюється, прив'язуємо до вартості природного газу на нідерландському хабі. Хіба тоді не можна було спрогнозувати, що відбувається в країні і як ми маємо діяти далі? Мало того, пішли далі. Через неможливість сплачувати ренту, насправді, бо вона іноді більша, ніж вартість газу, запропонували з 1 квітня касовий метод, тобто сплачувати видобувникам ренту за фактичні обсяги реалізованого газу. Я тоді пропонувала на комітеті, давайте відразу переглядати базу. Абсолютно ж очевидно, що вона не посильна і вона не відповідає ринку, який створився в Україні на цей час. Не послухали. Тепер далі, заднім числом, знову зараз пропонується, щоб відмовитися від бази, яка визначається по нідерландському хабу, і встановити на рівні тому ціни, за якою викупає НАК «Нафтогаз». Так от, 95% добутого газу наші приватні компанії не продають НАКу «Нафтогаз». Вони закачують у сховища, потім використають на виробництво електроенергії, яку будуть експортувати в Європу, з якої отримають надприбутки. І замість того, щоб платити ренту з 3 тисяч євро, заплатять із 44 тисяч гривень. Ви розумієте, збитки держави до кінця року 7 мільярдів гривень. А тепер визначайтеся, отака математика. Будь ласка, Немиря Григорій Михайлович, я так розумію, Кучеренко Олексій Юрійович. Дякую. Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Я би дуже хотів, щоб мене послухав пан Гетьманцев, пан Арахамія, голова комітету, стосовно того, що взагалі відбувається з газом у нас. Ви розповідаєте нам байки про якусь високу культуру корпоративного управління. Ну давайте на НАК «Нафтогазі» розглянемо, яка там висока культура і до чого призвело це корпоративне управління, до якого катастрофічного падіння видобутку газу – це раз. До яких зловживань фінансових – це два. І до того, що як попередня влада, так і ваша, зробила НАК «Нафтогаз» головним регулятором на цьому так званому ринку. Це монополіст, в якому неадекватний керівник, якого ви тримаєте на посаді, не визнає себе монополістом. 100% постачання населенню, все постачання останньої надії, теплокомуненерго. Він не визнає себе монополістом. І саме він пролобіював цю абсолютно, вибачте, ідіотську норму прив'язати ренту до імпортного паритету. Він прибив приватний видобуток, який розвивався.
Він набагато більшу динаміку показував, на відміну від НАК «Нафтогаза». І в результаті ми зупинилися у розбитого корита. Ось наслідки абсолютно неправильної корпоратизації, абсолютно неефективного управління державною корпорацією, чи як вона там називається, група холдингова НАК «Нафтогаз», на чолі з неадекватним керівником, це вся країна вже розуміє. Це наслідки, вся країна, на превеликий жаль, 3-4 місяці відчує на собі, коли не буде, на жаль, вистачати вугілля, не буде, на жаль, вистачати повністю газу, і доведеться, на жаль, операцію прикрути повторювати те, що сьогодні робить вся Європа. Нам треба робити свій повноцінний ринок газу, на якому ціна була б абсолютно нормальною і підйомною для населення і суб'єктів. Дякую. Слово надається народному депутату України Бурмічу Анатолію Петровичу, депутатська група «Відновлення України». Будь ласка. Шановні колеги, група «Відновлення України» буде підтримувати ці законопроекти, тому що дійсно своїми рішеннями, які були попередні, ми довели до того, що практично ті, хто добуває газ, комерційні структури, вони або відмовляються від добутку газу, або закривають, або продають свої ліцензії. Тому що рента набагато була дорожча, ніж навіть ті ціни, які можна збувати тут у нас в Україні. Це при тому, що на сьогоднішній день немає експорту газу. Тому ми будемо підтримувати, хоч напередодні опалювального сезону якось ця буде помилка виправлена. Але я хотів звернутися до влади, що у нас ще є вугілля і є електроенергія, де сьогодні ми бачимо всюди в пресі, ми заявляємо, що ми будемо експортувати і те, і інше. Я б хотів би, щоб ми не допускали таких помилок, як з газом, а уважно дуже придивилися. І мені здається, я певен, що експортувати електроенергію і вугілля можна тільки за залишковим принципом, коли тільки повністю наш ринок і наше населення і бізнес буде забезпечений цими енергоносіями. Тому дуже велике прохання від нашої групи. Зверніть на це уваги, щоб у нас так не було, що ми знищимо тил, знищимо бізнес, знищимо все, але Європі, яка не воює, яка не має заблокованих портів і все таке інше, ми робимо якісь послуги. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, зараз ще завершальний виступ Ярослав Іванович Железняк. Після цього переходимо до голосування. Прошу народних депутатів зайняти свої місця. Будь ласка, Ярослав Іванович. Шановні колеги, я дуже коротко, відверто говорячи, ми, напевно, 4 вже рази міняли з початку війни оподаткування рентою газу. Закон, як на мене, достатньо нейтральний. Якщо у вас є заборона на експорт і газ купують всередині країни дешевше, ніж він є за кордоном, ну, напевно, логічно, саме коли існує така заборона або мораторій на експорт, оподатковувати його за тими цінами, якими воно продається. Як тільки буде відкрита можливість продавати його за кордоном, відповідно, по світовим цінам, відповідно, цим законом передбачено, що ми оподатковуємо по світовим цінам. Все. От весь закон, про що він говорить. Тому в даному випадку я тільки можу сказати, що у нас було Міністерство фінансів, податкова на комітеті, Міністерства енергетики, всі вони підтримали, втрат там не бачать, ну і відверто говорячи, це достатньо логічно. Тому можете його голосувати, закон продубльований ще в декільких інших законопроєктах, як правка. Дякую. Дякую. Шановні колеги, прошу зайняти свої місця, ми переходимо до прийняття рішення. Я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону про внесення змін до підрозділу 10, розділу 10, перехідні положення Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування рентною платою за користування надрами для видобування природного газу. Номер проекту 7732. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 264 рішення прийнято. Покажіть по фракціях, йдемо далі. Наступний перепрошую, рішення прийняти в цілому. Да.
Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до підрозділу 10 розділу 10 «Перехідні положення» Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування рентною платою за користування надрами для видобування природного газу. Реєстраційний номер законопроекту 7732. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За-268. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому, шановні колеги. Йдемо далі. Наступний законопроект 5322. Це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо запобігання зловживанням на оптових енергетичних ринках. І альтернативний йому 5322-1. Я ставлю пропозицію включити ці два законопроекти до порядку денного сесії. Прошу народних депутатів голосувати. За-267. Рішення прийнято. Я ставлю пропозицію розглянути ці питання за скороченою процедурою. Прошу голосувати. За-260. Рішення прийнято. Шановні колеги, одразу два за, два проти. Прошу записатися. Два за, два проти, шановні колеги. Шановні колеги, я прошу не розходитись, тільки два бажаючих записалося, тому голосувати будемо швидко. Будь ласка, Степан Іванович Кубів, фракція «Європейська солідарність». Шановний пане Голово, слово прошу передати пані Івані Климпуш. Будь ласка, Климпуш-Цинцадзе, Іван Орестівна. Дякую. Шановні колеги, цей законопроєкт, як ви звернули увагу, стоїть як євроінтеграційний. І я тому хотіла би звернути вашу увагу на те, що він потребує суттєвого доопрацювання з огляду на те, що він не відповідає положенням адаптованої редакції регламенту 1227/2011 Європейського парламенту та Ради. Одночасно хотіла б звернути вашу увагу на те, що ми зараз будемо ухвалювати велику кількість законопроєктів, які стосуються енергетичної сфери. І всі вони, відповідно до закону України про ратифікацію 27-го додатку до угоди про асоціацію, мають отримати висновок і оцінку Європейської комісії. Голова комітету тут говорить про те, що ми, мовляв, маємо висновки Європейського енергетичного співтовариства. Так от я хочу наголосити на тому, що це підміна понять. Це різні інституції, і рішення, і оцінка Європейської комісії може суттєво відрізнятися від позиції Європейського енергетичного співтовариства. Я, колеги, закликаю не робити змін до тих законопроєктів, які можуть порушувати наші взагалі зобов'язання в енергетичній сфері, тим більше, що ми націлені на те, щоб максимально інтегруватися в європейські енергетичні ринки. Також зауважу, що цей законопроєкт, як і низка інших енергетичних законопроєктів, відповідно до рішень Комітету з питань запобігання корупції, носить корупційні ризики. Тому ми будемо утримуватися від підтримки цього законопроєкту. Дякую. Будь ласка, Михайло Михайлович Цимбалюк, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, і після цього переходимо до голосування. Прошу запросити народних депутатів до зали і зайняти свої місця. Будь ласка, Михайло Михайлович. Михайло Цимбалюк, «Батьківщина». Прошу передати слово Кучеренку. Олексій Юрійович Кучеренко, будь ласка. Дякую. Олексій Кучеренко, «Батьківщина». Шановні колеги, дуже прошу послухати певні нюанси, ну, які зазвичай, да, дрібниці, на яких ви і ми з вами не звертаємо уваги, чому цей законопроект в такій редакції, ну, буде край шкідливим. Ну, по-перше, безумовно, хочу звернути увагу на виступ попередньої виступаючої, пані Климпуш-Цинцадзе, що назви, немовби, і слова правильні, а абсолютно це не європейська практика. Я пояснюю, що передбачається авторами цього законопроекту. Надати так званому незалежному регулятору
так званій НКРЕКП колосальні повноваження по регулюванню цього ринку, по визначенню винних, невинних, по здійсненню контролю за поведінкою суб'єктів господарювання на оптових ринках. Регулятор на власний розсуд визначатиме важливі умови проведення моніторингу, тобто повністю домінує такий ринкова сила, концентрується у регулятора, який ви дуже добре знаєте. По-перше, неконституційно сформований з тимчасових членів у 2019 році певними депутатами. По-друге, замішаний в суцільних скандалах всі останні роки на газовому і на енергетичному ринку. І тому, якщо вже говорити про дійсно справедливі, прозорі правила гри на ринку, то в першу чергу треба забезпечити не просто так звану незалежність НКРКП, яку вони мають на увазі як право плювати на всіх і посилати всіх. Регулятор має бути відповідальним. Члени НКРКП мають бути моральними, професійними, відповідальними за свої рішення. І ми з вами, як Верховна Рада, мусимо мати повні повноваження контролю і відкликання недолугих, непорядних членів НКРКП. Без цього це буде пастка, яка перетворить ринок в монополію. Шановні колеги, ще одна хвилина Герус від фракції «Слуга народу». І переходимо до прийняття рішення. Прошу зайняти свої місця. Будь ласка, Андрій Михайлович. Доброго дня, колеги. Дійсно, в нас сьогодні законопроект про запобігання зловживанням на оптових енергетичних ринках. І це дуже важливий законопроект, тому що він, власне, про розвиток конкуренції на енергетичних ринках і про унеможливлення зловживання зі сторони монопольних якихось утворень. В даному випадку цей законопроект дійсно ми писали спільно з Energy Community, з енергетичним співтовариством. І це не окрема якась організація, це є структура Європейської комісії, структура Євросоюзу. І спільно з ними ми розробляли цей законопроект і, власне, маємо листи погодження, що вони підтримують, це відповідає європейській практиці. Разом з тим, я закликаю всіх проголосувати в першому читанні і спільно доопрацювати до другого читання, тому що дійсно ми будемо подавати правки. Є певні норми, які можна пом'якшити, але знову ж таки, разом з Європейською комісією, разом з Євросоюзом ми будемо розробляти до другого читання таку версію, яка буде придатна і для України, і буде відповідати європейським практикам. Тому дякую і прошу підтримати. Дякую. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього законопроекту, переходимо до прийняття рішення. Прошу народних депутатів зайняти свої місця. Я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо запобігання зловживанням на оптових енергетичних ринках. Реєстраційний номер 5322. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 252 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій і поправок для підготовки до другого читання законопроекту 5322. Прошу народних депутатів голосувати. За 244 рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступний законопроект. Проект закону про внесення змін до Закону України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку. Реєстраційний номер 5860. Я ставлю пропозицію включити це питання до порядку денного сесії. Прошу народних депутатів голосувати. За 286 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу народних депутатів голосувати. У мене щось не спрацювала кнопка, ну я теж знаю. Шановні колеги, рішення прийнято. Поверніть, скільки голосів за я маю проголосити. Загальний, скільки було? Загальне голосування, скільки було?
Алло. 246 за, рішення прийнято. Шановні колеги, будь ласка, ми домовлялися 2 за, 2 проти. Будь ласка, записуємося по законопроекту 5860. Будь ласка, Саврасов Максим Віталійович, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Прошу передати слово Фріс Ірині Васильівні. Ірина Васильівна Фріс, будь ласка. Дякую, пане голово. Я б хотіла звернутися до колег в залі. Ми зараз будемо з вами розглядати ще низку законопроєктів, які пов'язані між собою і стосуються безпосередньо сфери використання ядерної енергії. Зокрема, законопроєкт 5860 фракції Європейської солідарності буде підтримувати. Разом з тим, я б хотіла звернути вашу увагу, що наступний законопроєкт, це номер 6425, насправді створює корупціогенні фактори, які полягають в тому, що орган, який буде надавати письмові дозвіли, буде мати дискреційні повноваження. Тобто на власний розсуд він може давати ліцензії, дозволи тощо. Це є достатньо небезпечна тенденція, тим більше, що всі ці три законопроекти, які ми будемо з вами розглядати, вони йдуть під фішкою євроінтеграційні. Ми не можемо говорити про європейську інтеграцію, одночасно ухвалюючи законопроекти, які містять корупціогенні фактори. Про це було сказано вчора на засіданні Комітету з питань антикорупційної діяльності, боротьби з корупцією. І в такий спосіб я прошу колег більш уважно дивитися на законопроект 6425 і зважено і ухвалювати рішення стосовно його. Дякую. Будь ласка, Лунченко Валерій Валерійович, депутатська група «Довіра». Бакунець, будь ласка, Павло Андрійович. Шановний пане голово, шановні народні депутати України, звичайно, що ці всі три об'єднані законопроекти є важливими, євроінтеграційними. Ми повинні, звичайно, що підводити наше законодавство в усіх сферах, зокрема і в сфері ядерної енергії, до європейських стандартів. Голосуючи і обговорюючи це законодавство, обговорюючи дозвільну діяльність в сфері ядерної енергії, обов'язково ще раз і ще раз слід згадати і наголосити світу і міжнародним партнерам про цю велику біду, котра є на нашій Запорізькій атомній станції. Про те, що нічого іншого, ніяких інших ліків не буде, крім того, щоб демілітаризувати Запорізьку атомну станцію. І однозначно закликаємо міжнародних партнерів завдяки санкціям, завдяки спільному міжнародному тиску на Росію все ж таки домогтися того, аби російські окупаційні війська звільнили Запорізьку атомну електростанцію від себе і цим забезпечили ядерну безпеку України і цілого світу. Дякую. Дякую, будь ласка, Кучеренко Олексій Юрійович, фракція «Батьківщина». Дякую. Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Колеги, ну безумовно, всі законопроекти, які спрямовані сьогодні на підвищення ядерної безпеки, вони є вкрай важливими, і фракція «Батьківщина» буде підтримувати ці законопроекти в першому читанні. Хоча дійсно треба звернути увагу на те, що є можливості дискреції, так званої, тобто надання дуже великих повноважень органу, який займається регулюванням. З іншого боку, ще раз звертаю вашу увагу. Ми можемо створити будь-які інспекції ядерного регулювання. Ми можемо прийняти будь-яке європейське сучасне законодавство під гаслами євроінтеграції, під гаслами адаптації нашого законодавства. Але якщо у нас буде така корпоративна культура управління нашими енергетичними компаніями, які ми сьогодні спостерігаємо, то не буде ніякої ядерної безпеки ніколи.
Нічого там ми не позбавились. На превеликий жаль, і Енергоатом, і інші структури енергетичного комплексу сьогодні, вони є прихованими від суспільства, від свого акціонера. Вони працюють непрозоро і вони є учасниками постійних скандалів з перепродажем електроенергії наближеним афілійованим комерційним структурам, з прихованим експортом, з зловживаннями при обліку для населення і так далі, і тому подібне. І саме тому за 3 роки існування енергоринку, нового енергоринку, за який вже відповідає нова влада, підкреслюю, там накопичені величезні борги, там не вирішено жодних проблем, в тому числі і ядерної енергетики. І що далі робити з цими ринками, на сьогодні концептуального бачення немає. Тому закони ми підтримуємо, але звертаємо увагу, ядерна небезпека присутня в Україні постійно і далі буде тільки збільшуватися на превеликий жаль. Дякую. Будь ласка, Чернєв Єгор Володимирович, фракція політичної партії «Слуга народу». Шановні колеги, після цього переходимо до голосування. Я прошу запросити народних депутатів до залу. Будь ласка, Єгор Володимирович. Прошу передати слово Андрію Герусу. Андрій Михайлович Герус, будь ласка. Дякую, колеги. Дійсно, це ще один євроінтеграційний законопроект, який нам варто всім підтримати в першому читанні і рухатись далі для того, щоб ставати повноцінним членом європейської спільноти. Цей законопроект регулює використання ядерної енергії та радіаційну безпеку. І дійсно, ми прагнемо побудувати цивілізовані правила гри і прагнемо побудувати безпечне середовище. Натомість ми бачимо, як російські окупанти, які окупували Запорізьку атомну електростанцію, наражають її на небезпеку, тому що зберігають там військову техніку, зберігають там озброєння і зберігають там військову силу Російської Федерації. І на днях ми бачили, як ракета російських збройних сил прилетіла і впала за 300 метрів від атомного реактора на південноукраїнській атомній електростанції. І, мабуть, в цьому є основна світоглядна розбіжність між Україною і Російською Федерацією, де ми прагнемо побудувати цивілізовані правила гри, а росіяни захоплюють то Чорнобильську атомну електростанцію, окуповують, то Запорізьку атомну електростанцію, то обстрілюють південноукраїнську атомну електростанцію. Тому давайте будемо рухатися подалі від Росії, будемо рухатись в сторону Європейського Союзу і давайте підтримаємо цей законопроект в першому читанні. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього законопроекту. Переходимо до прийняття рішення. Прошу народних депутатів зайняти свої місця. Я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону про внесення змін до закону України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку. Реєстраційний номер законопроекту 5860. Готові голосувати? Готові голосувати, колеги? Прошу народних депутатів голосувати. За 280 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій і поправок для підготовки до другого читання щодо законопроекту 5860. Прошу голосувати. За 246 рішення прийнято. Шановні колеги, далі у нас знову ще два законопроекти щодо ядерної енергії. Була така пропозиція на Погоджувальній раді далі пройти без обговорення. Нема заперечень, одразу проголосувати? Немає. Тоді я одразу переходимо до законопроекту 6425. Я ставлю пропозицію включити до порядку денного сесії законопроект 6425. Це проект закону про внесення змін до закону України про дозвільну діяльність в сфері використання ядерної енергії. Прошу народних депутатів голосувати. За 261 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону про внесення змін до закону України про дозвільну діяльність у сфері використання ядерної енергії. Реєстраційний номер 6425. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати.
За-272 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій і поправок для підготовки до другого читання законопроекту 6425. Прошу народних депутатів голосувати. За 249 рішення прийнято. Шановні колеги, аналогічно законопроект 3869. Це проект закону про внесення змін до закону України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку щодо експерта з радіаційного захисту. Я ставлю пропозицію включити до порядку денного сесії законопроект 3869. Прошу голосувати. Я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону про внесення змін до закону України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку щодо експерта з радіаційного захисту. Реєстраційний номер законопроекту 3869. Прошу народних депутатів голосувати. За 295 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій поправок для підготовки до другого читання законопроекту 3869. Прошу народних депутатів голосувати. За 251 рішення прийнято. Шановні колеги, наступний законопроект 7687. Це проект закону про внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Я ставлю пропозицію розглянути цей законопроект за скороченою процедурою. Прошу народних депутатів голосувати. 7687. За 251 рішення прийнято. Шановні колеги, два за, два проти. Прошу народних депутатів записатися. Чи можливо без обговорення, колеги? Ні? Ну, проти фракції. Два за, два проти. Прошу записатися. Будь ласка, Величкович Микола Романович, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Прошу передати слово Михайлу Бондару. Будь ласка, Михайло Бондар. Дякую. Михайло Бондар, «Європейська солідарність». Шановні колеги, буквально тиждень назад я був на з'їзді шахтарів. І поміж багатьох питань, проблемних питань, і фінансування, і зарплати. В тому числі піднімалося питання якраз мобілізації шахтарів. Дуже багато шахтарів зараз воює, дуже багато, на жаль, загинуло. Але ми знаємо, що під час війни в цій залі неодноразово говорилося, бюджет має наповнюватися, тобто підприємства мають працювати. Вугільна галузь – це якраз така специфічна галузь, де брак якраз кадрів, весь час був брак фахових людей. І якраз на з'їзді говорили, що сам процес бронювання якраз шахтарських професій, а я думаю, що і не тільки шахтарських, я думаю, що є ряд інших галузей, де є фахівці, які потребують бронювання, мають відповідно такий затяжний процес. Тобто підприємства звертаються в свої, верніше, підприємства звертаються до своїх міністерств, міністерства в Міноборони і аж тоді в Мінекономіки, які підтверджує, що та чи інша спеціальність, професія може бути включена в список бронювання. Тому для цього, щоб перемогти ворога,
війні нам дійсно треба і сильну економіку. Тому «Європейська солідарність» буде підтримувати цей законопроект і закликаю дослухатися до проблем шахтарських, якраз про бронювання іменно тих професій, які зараз вкрай потрібні. Дякую. Будь ласка, слово надається Лабазюку Сергію Петровичу, депутатська група «Партія «За майбутнє». Прошу передати Батенку. Тарас Іванович Батенко, будь ласка. Шановні колеги, ми хочемо сказати від нашої депутатської групи, що безумовно будемо підтримувати цей законопроект за основу. І необхідно його допрацювати до другого читання. І в другому читанні я хочу звернути увагу на один принциповий момент, який ми проситимемо врахувати зал як поправку. Я хочу нагадати про те, що 24 лютого, коли почалася повномасштабна військова агресія ворога, на фронт пішло багато студентів, які приєдналися на добровільних засадах в підрозділи територіальної оборони на місцях, а потім були де-факто мобілізовані і направлені на передову зону бойових дій. Дехто з них навіть не підписував контракту. Вони достойно виконують свій громадянський військовий обов'язок. Але я хочу нагадати також про те, що ми захищаємо майбутнє. Ми хочемо, щоб ці люди, які сьогодні як студенти пішли захищати свою державу, вони здобули освіту. Тим більше, що цей закон, який ми вносимо поправки сьогодні, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чітко забороняє призов на військову службу під час мобілізації на особливий період здобувачів професійно-технічної освіти, фахової передвищої вищої освіти, асистентів, аспірантів, докторантів. Це наше фахове майбутнє. Це ті люди, на яких ми потім будемо опиратися. Я прошу зал, коли ми будемо розглядати його до другого читання, прошу усі депутатські фракції і групи підтримати цю поправку, яку ми будемо вносити, чи стати співавторами цієї поправки і солідарно проголосувати її в сесійній залі при розгляді в другому читанні. В першому читанні ми підтримуємо за. Дякую. Будь ласка, Арешонков Володимир Юрійович, група «Довіра». Володимир Арешонков, депутатська група «Довіра». Шановні колеги, дійсно законопроект надзвичайно важливий. Він пропонує уточнити окремі норми і позиції, які стосуються організації порядку мобілізації, порядку призову осіб, які підлягають під мобілізацію. Хочу нагадати, що ми наполягали на тому і врахована норма, де важливо уточнення умов бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації і надання права заброньованим військовозобов'язаним в добровільному порядку бути призваними на військову службу під час мобілізації. І безперечно, фактично ми розширюємо умови для певних категорій осіб, за яких військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, на підприємствах, установах та організаціях і можуть отримати відстрочку від призову під час мобілізації шляхом їх бронювання. Ну і безперечно важливо, що заброньовані особи в період мобілізації можуть бути призвані на військову службу за їх згодою, а особи з інвалідністю можуть бути призвані на військову службу за їх згодою тільки за місцем проживання. Ці моменти важливі, вони враховані, тому депутатська група «Довіра» буде голосувати і підтримувати даний законопроект. Дякую. Дякую. Шановні колеги, зараз ще завершальний виступ. Задорожній Микола Миколайович, і потім ще буде Кожем'якін Андрій Анатолійович. Одна хвилина. І після цього переходимо до голосування. Будь ласка, Задорожній Микола Миколайович, фракція політичної партії «Слуга народу». Прошу передати слово Веніславському. Федір Володимирович Веніславський. Шановний пане голово, шановні колеги, цей законопроект, який ми сьогодні розглядаємо, який ініційований Кабінетом міністрів України, є надзвичайно важливим і своєчасним. Тут два ключових моменти. Один момент – це впорядкування питання бронювання тих військовозобов'язаних, які можуть бути мобілізовані і які потрібні для підприємств, установ, організацій, які безпосередньо займаються питаннями з
забезпечення сектору безпеки і оборони, Збройних сил, інших військових формувань, критичних напрямків економіки, і які потребують, щоб відповідні працівники працювали в них відповідно в умовах особливого періоду або воєнного стану. На сьогоднішній день такі повноваження щодо бронювання є, проте вони є достатньо абстрактними і неконкретизованими. Кабінет міністрів пропонує визначити чіткі критерії бронювання тих осіб, які потрібні для забезпечення функціонування нормального держави, органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Другий дуже ключовий і не менш важливий аспект цього законопроекту – це надання можливості тим особам, які відповідно до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію мають право не бути призваними, надати їм можливість бути призваними за їхнім особистим бажанням. Тобто в нас є дуже багато військовозобов'язаних, які і за законом про військовий обов'язок, військову службу, і за законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію не можуть бути призвані під час мобілізації, але вони хочуть захищати батьківщину. Тому цей законопроект спрямований на те, щоб надати їм таку можливість. Фракція політичної партії «Слуга народу» буде підтримувати цей законопроект, і ми закликаємо всіх також його підтримувати. Він спрямований на підвищення нашої обороноздатності. Дякую. Дякую. Будь ласка, завершальний виступ Андрія Анатолійовича Кожем'якіна, фракція «Батьківщина». Після цього, колеги, переходимо до прийняття рішення. Будь ласка. Шановні колеги, фракція «Батьківщина» буде підтримувати цей законопроект. Дійсно, детальніша конкретизація в цьому законопроекті зроблена щодо тих, хто може бути заброньований, хто може мобілізований. Але це практичний закон, тому що в свій час, коли в військкомати стояла велика-велика черга на початку, в кінці лютого, багато тих, хто не знав, куди себе подати, але хотів захищати родину, батьківщину, вони пішли в добровольчі формування. А потім вже, коли вони хотіли йти в Збройні Сили, після того, як вони перебували в територіальній обороні, вони не могли цього зробити. Цей проєкт сьогодні дає таку можливість, і вони можуть укладати контракт і йти захищати країну. Дякую вам за цей проєкт, і ми будемо голосувати. Дякую, шановні колеги. Переходимо до прийняття рішення. Прошу зайняти місця. Готові голосувати? Шановні колеги, я ставлю пропозицію прийняти за основу проект Закону про внесення змін до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, реєстраційний номер 7687. Готові голосувати, колеги? Прошу народних депутатів голосувати. За 305 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій і поправок для підготовки до другого читання проекту закону номер 7687. Прошу народних депутатів голосувати. За 256 рішення прийнято. Дякую, колеги. Йдемо далі. Наступний законопроект 7475. Це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо захисту державного кордону України. Я пропоную розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу проголосувати. За 244 рішення прийнято. Шановні колеги, ми, в принципі, домовлялися два за, два проти, але автор попросить виступити, якщо не буде заперечень. Будь ласка. Слово надається від комітету, від автора, автору Здебському Юрію Вікторовичу. Будь ласка. Шановні народні депутати, шановний головуючий, даний законопроект ще ближче наближає нас до перемоги, адже в країні зараз війна.
Даний законопроект, він складний. Він носить зміни в 12 законопроєктів. Разом з тим, щоб наближити нас до перемоги, він здійснює перерозподіл повноважень складових сектору безпеки і оборони щодо координації спільної діяльності, пов'язаних із захистом державного кордону України у різний період, передбачений законами України. Встановлює на законодавчому рівні порядок залучення військових частин і підрозділів Збройних сил України до охорони та оборони державного кордону. Щоб не було проблеми такої і не шукали ми відповіді, хто здав наш Херсон, хто відповідав за охорону кордону. Даний законопроект дає відповідь на дане питання. Враховуючи війну, яка йде наразі з країною-агресором, надати постійне користування військовим частинам Державної прикордонної служби України в межах прикордонної служби на українсько-російському та українсько-білоруському кордоні до 2 кілометрів для будівництва інженерно-технічних та фортифікаційних споруд, а також запровадити в них спеціальний посилений прикордонний режим. Повірте мені, даний механізм, який є, він буде кращий, чим проект «Стіна». А також інші зміни, які ми пропонуємо внести даним законом. Даним законопроектом ми в мирний час робимо господарем на державному кордоні прикордонника, який відповідає та організовує охорону кордону, а військовий час боронить кордони спільно із Збройними силами та діє за їх задумом. Не перекручуйте, будь ласка, прикордонники залишаються в системі МВД. Самі вони з цим законом не виходять. Шановні колеги, Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради висловило низку зауважень, передусім, які будуть предметом розгляду до другого читання. Ми обов'язково підійдемо виважено і всі проблеми, зауваження, які знайшли від комітету, а також від міністерств, ми вирішимо. Шановні колеги, державний кордон України має бути недоторканим. І повірте мені, колеги, що даним законопроектом ми закладаємо основу надійного захисту державного кордону України. Це повинно було ще зробити 10 років назад, як мінімум. Дякую за увагу і прошу підтримати даний законопроект. Дякую. Шановні колеги, 2 за, 2 проти, будь ласка, записуємося. Будь ласка, Дмитрієва Оксана Олександрівна, фракція політичної партії «Слуга народу». Прошу передати слово Бакумову. Бакумов, будь ласка. Шановні колеги, шановні присутні, я переконаний, що український парламент має підтримувати всі питання, коли йдеться про посилення державного кордону, про охорону державного кордону і про посилення Державної прикордонної служби України як правоохоронного органу. Але давайте говорити чесно, цей закон не тільки про державний кордон. І я хотів би звернути увагу колег з Комітету з правової політики. А ви бачили, що там змінюється Кодекс адміністративного судочинства? Хто має право подавати позови, підстави оскарження дій? Шановні члени з правоохоронного комітету, скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що у нас додається повноваження з кримінального аналізу? А що таке кримінальний аналіз? Це аналіз злочинності, аналіз злочинів. А це значить що? Він використовується тільки там, де є досудове розслідування, оскільки тільки там ці питання вивчаються. Я не хочу говорити, що цей законопроект поганий. Ні. Але я звертаю увагу, що в ньому порушуються питання, які не входять до сфери відання Комітету з питань національної безпеки і оборони, а Комітету з питань правової політики і Комітету з питань правоохоронної діяльності. Тому я не буду підтримувати цей законопроект і вважаю, що він недоопрацьований, оскільки ми з вами його вже направляли на повторне перше читання, і ці помилки не були прибрані до повторного першого читання. Прошу вас утриматись. Дякую. Слово надається народній депутатці Плачковій Тетяні Михайлівні, депутатська група «Відновлення України». Прошу передати слово Дмитруку Артему. Артем Дмитрук, будь ласка. Шановні колеги, шановний пане голово, повномасштабна війна триває вже майже 7 місяців. Однак захист державного кордону у нас де-юре досі регулюється нормами 20-річної давнини. Мабуть, зайве казати, що ці норми не відповідають вимогам часу, не враховують умови воєнного стану, а часом навіть є шкідливими для інституцій та держави.
Даний законопроект писався у тому числі представниками нашої депутатської групи уже в новій реальності. Він значно посилює захист державного кордону, підпорядковує Державну прикордонну службу Збройним силам під час дій воєнного стану та надає можливість залучати Збройні сили України до охорони державного кордону у мирний час. Якби ці норми діяли 24 лютого, то ворогу було б значно важче проходити наш кордон. Вважаємо, що даний законопроект необхідно прийняти якнайшвидше. Депутатська група «Відновлення України» підтримує його прийняття за основу. Закликає колег також підтримати даний законопроект. Дякую за увагу. Будь ласка, Цимбалюк Михайло Михайлович, фракція. А, будь ласка, Андрій Анатолійович. Шановні колеги, ну, по-перше, я хотів би, фракція «Батьківщина» буде підтримувати цей законопроект. Я хотів би подякувати полковнику Здебському за цю ініціативу, за те, що переробили законопроект 7475. І дійсно, ви знаєте, сьогодні чітко вже ці зміни показують, що, от, наприклад, внесення змін до закон про оборону. Пропонується встановити, що орган державної влади та органи військового управління, не чекаючи стану війни, або вживають не тільки заходи не тільки для відсічі агресії, але й заходи з прикриття державного кордону України. Тобто це вже закон, який виник з практично з практичних дій, з практичного досвіду законів України, які сьогодні вже прийняті. Тому в ньому вдосконалюються проблемні моменти та норми. І я думаю, що цей законопроект дасть можливості посилити Державну прикордонну службу. Перше. Друге. Дати можливість підрозділам Збройних сил України зміцнити їх спільне реагування на військові дії, на агресію. Це два. І третє, звичайно ж, дасть можливість чітко визначати, які сьогодні землі можна зразу ж передавати в користування прикордонним загонам, а які не можна, щоб у нас потім не виникали питання у тих після війни або під час війни, у тих, хто любив до війни порибалити або полювати, прийти і сказати, що ж ви мені тут перекопали або замінували. Розумієте, в нього не буде виникати цих питань. Тому я підтримую, і зараз не час визначати, хто який комітет головний. Треба підтримувати Збройні сили і прикордонників. Дякую. Будь ласка, Василь Іванович Німченко, група «Платформа за життя і мир». Шановні колеги, Саша. Саша. Шановні колеги, законопроект має право на існування. Разом з тим, ви подивіться, що є предметом регулювання цієї проєкту законодавчої бази. Тут уже колеги піднімали питання, в якому віданні і в кого, в чиєму віданні повинно було готувати це питання. Скажіть, будь ласка, який предмет? Ми що, не бачимо, що там в основі є земля? Ми що, не знаємо, що два роки ми топчемося по українській землі, кинули її під дерибан, кинули куди угодно. Час ми вже, використовуючи військовий стан, надзвичайний стан, йдемо до того, щоб врегулювати питання контролю за земельними ресурсами на кордоні. Якщо це було для кордону, якщо це було для Збройних сил, то скажіть, будь ласка, як можна без таємного розгляду розглядати питання кордону і системи захисту нашої території? Ми для кого розкриваємо карту, що військові формування, прикордонні сили будуть працювати в районі іменно 5-го кілометра до Росії за Ізюмом? Ось що ми робимо. А тому такий законопроект не має право іменно в такій редакції існувати. І його вже посилали на повторне підготовку до першого читання. Ну, чомусь не врегулювали і це питання. Шановні колеги, я думаю, що на сьогоднішній день він не готовий для підтримки. Іде питання і про землю, і про кордон, і з координацією діяльності.
Дякую. Будь ласка, ще Климпуш-Цинцадзе Іванна Орестівна. Одна хвилина, шановні колеги, і після цього переходимо до голосування за цей законопроект. Колеги, припиніть гратися європейськими прапорцями, тому що коло цього законопроєкту стоїть прапорець, мовляв, це євроінтеграційний. Рішення нашого комітету говорить про те, що ця сфера регулюється законодавством національним країн-членів Європейського Союзу. На жаль, мене вчора не почули на Погоджувальній раді ні апарат, ні керівництво Верховної Ради України. Це перше. Друге, в цьому законопроєкті пропонується змінити правила видворення нелегальних мігрантів за територією країни, замінюючи ці повноваження, рішення суду на повноваження окремих державних органів. Колеги, це може вплинути на виконання нами зобов'язань по безвізовому режиму. Давайте уважно ставитися до наших зобов'язань. І третє, ДПСУ розпорошується їхні повноваження. Це теж може суперечити взагалі заявленій меті цього законопроєкту. Дуже уважно ставтеся. Європейська солідарність утримується. Дякую. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього законопроєкту. Переходимо до прийняття рішення. Шановні колеги, я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо захисту державного кордону України, реєстраційний номер 7475. Прошу народних депутатів голосувати. За 250. Рішення прийнято. Я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій поправок для підготовки до другого читання законопроекту 7475. Прошу народних депутатів голосувати. За 229. Рішення прийнято. Шановні колеги, я ставлю, давайте одразу наступний, ми домовилися без обговорення, одразу проголосуємо. Законопроект 7673. Це проект закону про внесення змін до статті 12 Закону України про Національну гвардію України щодо проведення робіт з розмінування, у тому числі під час воєнного стану. Шановні колеги, нема заперечень, тоді я ставлю пропозицію прийняти за основу проект закону про внесення змін до статті 12 Закону України про Національну гвардію України щодо проведення робіт із розмінування, у тому числі під час воєнного стану. Реєстраційний номер проекту 7673. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 305. Рішення прийнято. Шановні колеги, я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій поправок для підготовки до другого читання законопроекту реєстраційний номер 7673. Прошу народних депутатів голосувати. За 253. Рішення прийнято. Шановні колеги, наступний законопроект 6477. Це проект закону про національний реєстр викидів та перенесення забруднювачів. У нас поправки. Хтось буде наполягати, шановні колеги? Ніхто не буде. Давайте голосуємо. Шановні колеги, ми домовлялися, що ми без поправок, всі фракції і групи. Тому є пропозиція прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про національний реєстр викидів. Шановний Сергій Володимирович, дивіться, ми збираємося з керівниками фракцій груп. Ми проговорюємо ці речі. Давайте, може, ми все-таки проголосуємо, бо далі ще в нас буде виступ. Скільки буде, Юлія Володимирівна? Добре тоді.
6477. Є? Будь ласка, Шахов, номер поправки називайте спочатку. Шахов, номер поправки. Секунду. 106 і 228. 106 і 228. Будь ласка, 106 поправка, доповідайте. Шановні колеги, до речі, закон нормальний і його можна голосувати, але я прошу підтримати ці дві правки в процесі. Сьогодні не можна розкривати відомості, тому що ворог б'є по інфраструктурі критичній. Сьогодні ми б'ємося за що? Щоб ворог не знав, де знаходяться об'єкти і так далі. Тому я прошу підтримати ці дві правки. Дякую. Дякую. Ваша 106 поправка, вона врахована частково. Ви наполягаєте на повному врахуванні. Я ставлю пропозицію автора. Прошу визначатися та голосувати. За 202 рішення не прийнято. Поправка залишається врахованою частково комітетом. Наступна поправка, Сергій Володимирович. 228, так? Будь ласка, 228, доповідайте. Також я наполягаю на цій правці і прошу зал підтримати. Дуже важливо, щоб ворог не знав, де знаходяться дуже важливі об'єкти інфраструктури. Куди можуть сьогодні, ми ж бачимо, що робиться в Запоріжжі. Ми бачимо, що сьогодні робиться в Луганській області, в Херсонській, Миколаївській області. Ми не маємо права сьогодні розкривати таємничі об'єкти для ворога. Прошу підтримати 228 правку. 228 поправка народного депутата Шахова. Вона врахована комітетом частково. Автор наполягає на повному врахуванні. Ставлю пропозицію автора. Прошу визначатися та голосувати. За 169 рішення не прийнято. Поправка залишається врахованою частково. Юлія Володимирівна, які у вас номера поправок? Хто буде? Євтушок Сергій Миколаївич. Прошу, спочатку називайте номер поправки. Сергій Євтушок, фракція «Батьківщина». Поправка номер 36. Поправкою пропонувалося слово «забруднювач» тут і далі по тексту, по всьому проєкту замінити словами «небезпечні відходи». З метою узгодження термінів, що вживаються у статті 1 закону України про відходи, та на відміну від терміну забруднювач як суб'єкт господарювання, що порушив вимоги природоохоронного законодавства. Прошу дану поправку поставити на голосування. Шановні колеги, 36 поправка народного депутата Євтушка, вона комітетом відхилена. Прошу, ви хочете пояснити? Я коротенько дуже. Позиція комітету. Шановні колеги, дана правка відхилена. Правка суперечить вже врахованим правкам, тому прошу її не підтримувати. Дякую. 36 поправка народного депутата Євтушка, вона відхилена. Комітет пояснив причини. Тому, будь ласка, прошу визначатися та голосувати. За 116 рішення не прийнято. Сергій Миколаївич, яка наступна поправка? Поправка номер 97, Євтушок, «Батьківщина». Я взагалі скажу, шановні колеги, що низка положень законопроекту, якими передбачено здійснення органами виконавчої влади і певних дій у порядку, передбаченому законодавством, не узгоджуються зі статтею 19 Конституції України, відповідно до якої органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти на підстави та в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією України. А так ми бачимо, що тут ряд повноважень передаються і державній виконавчій гілці влади, і органам місцевого самоврядування. Ще раз акцентую увагу на тому, що це суперечить Конституції України. Прошу поставити дану поправочку на голосування. Дякую. Дякую. 97 поправка народного депутата Євтушка. Комітет її відхилив.
Прошу визначатися та голосувати. За 98, рішення не прийнято. Сергій Миколайович, яка наступна? Сергій Євтушок, «Батьківщина», поправка 122, яка відхилена, також уточнюється поняття «громадськість». Громадські об'єднання, їх члени або уповноважені представники, а також фізичні або юридичні особи, їх об'єднання, організації або групи мають такі наступні права. Я хотів би просто чіткіше сформулювати, щоб в законі чітко було зрозуміло, що не саме поняття громадськість, адже ми не розуміємо, хто це, що це, а конкретні представники тих осіб і тих суб'єктів, які я щойно перерахував. Якщо є можливість, пане голово, дайте, будь ласка, відповідь від комітету. Дуже дякую. Поправку прошу підтримати. Коротка відповідь від комітету, будь ласка. Дана правка відхилена. Термін «громадськість» вживається у значенні, наведеному у Законі України про оцінку впливу на довкілля, і врахування даної правки призведе до суперечностей норм зазначеного закону і Закону України про оцінку впливу на довкілля. Тому пропонуємо дану правку відхилити. Дякую. 122 поправка народного депутата Євтушка. Він комітетом вона відхилена. Прошу визначатися та голосувати. За 94, рішення не прийнято. Будь ласка, наступна поправка. Пузійчук. Андрій Пузійчук. Да, дякую, шановний головуючий. Андрій Пузійчук, фракція «Батьківщина», Житомирщина. Шановні колеги, цей законопроект, він є слушним. Мова йде про імплементацію положень регламенту Євросоюзу та про створення Європейського реєстру викидів та перенесення забруднювачів та протоколу про реєстри викидів та перенесення забруднювачів. «Батьківщина» завжди підтримувала курс на євроінтеграцію. І цей законопроект ми підтримували в першому читанні. Саме тому я наполягатиму на більшості своїх поправок, які спрямовані на те, щоб покращити проект та зробити його положення дієвими. Зокрема, в частині компетенції уповноваженого органу у сфері реєстрації викидів та перенесення забруднювачів. Визначений номер поправки, скажіть, будь ласка, пане Андрій. По-перше, не є вичерпним. По-друге, виписаний таким чином, що на практиці обмежить цей орган у можливостях здійснити регулювання. Прошу підтримати мою поправку, яка передбачає виключення. Якби ми ще почули номер цієї поправки, пане Андрій. 68, Руслан Олексійович. Я попрошу одразу починати з номера, нам тоді легше знаходити їх. 68 поправка, будь ласка. Зараз, секундочку, я перевірю, тому що як вона врахована, 68-ма. Одну секундочку. 68 поправка народного депутата Пузійчука, вона відхилена комітетом. Прошу визначатися та голосувати. За 74, рішення не прийнято. Будь ласка, пане Андрій, одразу номер наступної. Поправка номер 70. Андрій Пузійчук, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, ця поправка стосується визначення переліку повноважень органу у сфері реєстрації викидів та перенесення забруднювачів. Ми наділяємо цей орган повноваженням щодо узагальнення практики застосування законодавства, подання пропозицій щодо вдосконалення актів законодавства у відповідній сфері. Однак чомусь обмежуємо його лише визначенням порядку складання звіту та порядку функціонування реєстру. Це неправильно. Ми самі блокуємо реалізацію закону. Давайте не будемо вже на етапі закладення законодавчого підґрунтя ставити перепони для повноваження цього органу. І прошу пояснити, чому така позиція.
Чому обмежуєте? Коротко, будь ласка, чому така позиція? Дякую. Шановні колеги, врахування правки призведе до суперечності норм зазначеного закону, Закону України про публічні електронні послуги. Вимоги до створення та функціонування реєстру визначаються законом. Прошу дану правку не підтримувати. Дякую. 70-та поправка комітетом відхилена, авторства Пузійчука. Прошу визначатися та голосувати. За 75 рішення не прийнято. Наступна. Наступна поправка 119. Шановні колеги, мова йде про роль громадськості у сфері реєстрації викидів та перенесення забруднювачів і відходів. Колеги, прагнення до максимальної прозорості в діяльності органів державної влади – це дуже добре. Громадськість повинна залучатися до таких процесів та мати усі відповідні важелі, у тому числі важелі контролю. Однак не можна забувати про конституційний лад та систему державного управління. А у цьому проєкті конституційний лад просто нехтується. І в результаті ми отримуємо не прозорість та відкритість, а не професійність та безлад, які присутні сьогодні в дуже багатьох сферах державного управління. Колеги, ми ризикуємо тим, що правильна ініціатива, євроінтеграційний проєкт залишиться на папері і формально не запрацює. Прошу пояснити вашу позицію. Шановні колеги, 119 поправка народного депутата Пузійчука, вона комітетом відхилена. Прошу визначатися та голосувати. За 80 рішення не прийнято. Пане Андрій, яка наступна? Да, дякую, шановний головуючий. Наступна поправка 121. Шановні колеги, ця поправка також стосується питання залучення громадськості. Колеги, ми тільки за відкритість та громадський контроль, але це має бути належним чином врегульовано. Ми знаємо, скільки створюється псевдогромадських організацій, за якими повинен бути контроль, особливо в таких чутливих питаннях, як стосується екології забруднювачів. По-перше, що таке громадськість? Якщо це НГО, то є закон про громадські об'єднання, який розкриває зміст гарантовано Конституцією право на свободу об'єднань та врегульовує пов'язані з ним відносини. Однак там йдеться про громадські об'єднання, організації чи спілки. Також в законодавстві зустрічається визначення громадськість, але це переважно відсильні норми або ж норми загального характеру. Натомість цим проєктом громадськість наділяється суб'єктністю та конкретними повноваженнями. Шановні колеги, 121 поправка народного депутата Пузійчука, вона відхилена. Прошу визначатися та голосувати. За 76 рішення не прийнято. Наступна, пане Андрій. Наступна поправка 125. Знову ж мова йде про порядок залучення громадськості. Що про це написано у протоколі про реєстри викидів та перенесення забруднювачів? По-перше, у визначенні терміну громадськість міститься відсилка на національне законодавство. Тобто у нашому випадку це закон про громадські об'єднання, який не оперує поняттям громадськість, а визначає такі форми, як громадська організація та громадська спілка. По-друге, згідно з протоколом доступу громадськості до інформації, яка міститься у реєстрі, забезпечується завдяки безпосередньому електронному доступу за допомогою публічних мереж зв'язку. Тобто, відкритий доступ до реєстру в інтернеті, звісно, з додержанням законодавства про інформацію. А те, що виписано у проєкті, в кращому випадку приведе до різночитання. Шановний представник комітету, поясніть позицію. Дякую. Коротко позиція комітету. Стосовно терміну громадськість, вживається у значенні, наведеному у законі України, про оцінку впливу на довкілля, і врахування правки призведе до суперечності норм зазначеного закону і закону України про оцінку впливу на довкілля. Дякую. Ми пропонуємо її не підтримувати. Дякую. 125 поправка народного депутата Пузійчука, комітетом відхилена. Позицію ви почули, прошу визначатися та голосувати.
За 68 рішення не прийнято. Ми говорили про 10 поправок, вони вже завершились, Юрій Володимирович. Ну, ми ж тоді говорили з вами про 10, ну, всі то всі, добре. Пузійчук, наступна поправка. Дякую, шановний головуючий. Андрій Пузійчук, фракція «Батьківщина». Поправка номер 128. Я звертаюсь в першу чергу до представника комітету. Пане Едуард, про що ви зазначаєте? Що ви даєте визначення громадськості у законопроєкті про забруднювачі. Але послухайте, термін «громадськість», ми сьогодні маємо законодавство, діюче законодавство. Це закон про громадські об'єднання, який не оперує поняттям громадськість, а визначає такі форми, як громадська організація та громадська спілка. Ви зараз створюєте колізії законодавства. Цей законопроект не буде працювати. Його потрібно відправити на повторне друге читання і з урахуванням пропозицій «Батьківщини» допрацювати, щоб він дійсно був євроінтеграційним і щоб він дійсно запрацював. Ну, дослухайтеся. А мою поправку 128 прошу підтримати. Дякую. 28 поправка народного депутата Пузійчука, комітетом відхилена. Прошу визначатися та голосувати. За 65. Рішення не прийнято. Будь ласка, наступна, пане Андрій. Дякую, шановний головуючий. 131 поправка. Шановні колеги, на жаль, замість того, аби приділити увагу проблемним питанням, про які, до речі, та ж сама громадськість зазначає у зверненнях до нас, цей проект наповнили порожніми нормами. Наприклад, право звернення із запитом про одержання інформації, що міститься у реєстрі. Колеги, з 2011 року діє закон про доступ до публічної інформації, яким це питання врегульоване. Складається враження, що це робиться для галочки. Євроінтеграційні проекти – це не просто перелік пунктів до виконання. Вони мають бути не лише прийняті, вони мають запрацювати. Прикро, що в такому вигляді це звичайні декларації та дублювання діючих норм. От, шановний представник комітету, поясніть, будь ласка, чому відхилили мою 131 поправку і чому робите цей законопроект, який нівелює інші? 131 поправка народного депутата Пузійчука. Комітетом відхилена. Прошу визначатися та голосувати. За 64. Рішення не прийнято. Наступна поправка. Дякую, шановний головуючий. Наступна 134 поправка. У проєкті окремо визначається право громадськості на оскарження рішень дій чи бездіяльності уповноваженого органу та інших суб'єктів у сфері реєстрації викидів та перенесення забруднювачів і відходів. Знову ж, це такий той випадок, коли робиться аби для галочки. Є два порядки оскарження. Адміністративний, засадничим є тут закон про звернення громадян, та судовий. Це процесуального законодавства, це питання процесуального законодавства. Якщо з адміністративним порядком це дублювання, то жоден процесуальний кодекс не містить такого суб'єкта звернення, як громадськість. Тобто, в кращому випадку, це буде пуста норма. Такий підхід є незрозумілим. При тому, що багато важливих питань не врегульовано. Зокрема, в частині відмови в реєстрації з формальних причин. Якщо говорити про... 134 поправка народного депутата Пузійчука, комітетом відхилена. Прошу визначатися та голосувати. За 67. Рішення не прийнято. Пане Пузійчук. Да. Дякую, шановний головуючий. Я звертаюся до вас, Руслан Олексійович, до представника комітету. Колеги, дивіться, я маю ще близько 30 поправок. Є конструктивна пропозиція.
Давайте направимо цей законопроект на повторне друге читання. Дійсно, зробимо його євроінтеграційним. Дійсно, зробимо його таким, який буде працювати. І підтримуємо. Колеги, я повторюю. Ми цей законопроект, «Батьківщина», підтримувала в першому читанні. І ми за те, щоб його підтримати в другому читанні. Ми просимо вас прислухатися до нас і зробити його працюючим. Тому що ви зараз займаєте дуже деструктивну позицію. Є зобов'язання України стосовно таких євроінтеграційних процесів. Невже ми хочемо отримати рекламацію на цей законопроект? Я більше не буду наполягати на поправках, але прошу всіх направити на повторне друге читання. Дякую. Дякую, пане Андрію. Дякую вам за конструктив. Шановні колеги, більше ніхто не наполягає. Прошу запросити колег до зали. Ми переходимо до прийняття рішення по цьому законопроекту. Будь ласка, народні депутати, займіть свої місця. Будь ласка, займіть свої місця. Так, шановні колеги, і сьогодні це буде завершальний законопроект на сьогодні. Після цього в мене ще прохання, проголосуємо невідкладне підписання, щоб я міг підписати ті важливі законопроекти, які ми прийняли. І далі вже поставимо паузу і будемо зустрічатися тоді, коли ми знаємо. Добре, шановні колеги? Готові, шановні колеги? Я ставлю на голосування пропозицію прийняти у другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект закону про національний реєстр викидів та перенесення забруднювачів, реєстраційний номер 6477. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 228 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Вітаю, шановні колеги. Олександр, не розходьтеся, будь ласка, Олександр Сергійович, про підписання. Ставлю на голосування пропозицію доручити Голові Верховної Ради невідкладно підписати прийняті сьогодні в цілому Верховною Радою законопроекти та негайно спрямувати їх президентові країни на підпис. Прошу голосувати. За 258 рішення прийнято. Дякую. Також сповіщаю про утворення міжфракційного депутатського об'єднання «Трибунал для російських агресорів» співголови Мезінцева Марія Сергіївна та Качура Олександр Анатолійович. Та міжфракційне депутатське об'єднання «Криміналітету ні». Головою цього об'єднання обрано народного депутата України Кабаченка Володимира Вікторовича. Вітаємо колег. Дякую. Шановні колеги, перелік питань, який був попередньо узгоджений Погоджувальною радою, ми з вами успішно сьогодні розглянули. Дякую всім за плідну роботу. Шановні колеги, слава Україні!